Добрый вечер. Эфир телеканала АТР продолжает марафон. И сегодня мы говорим и о ситуации на нашем канале, и обсуждаем события, связанные с оккупацией Крыма. И обсуждаем самые важные события страны, которые произошли за сегодняшний день и вчерашний вечер. По поводу нашего канала ситуация не меняется. Позиция Министерства реинтеграции по вопросам временно оккупированных территорий продолжает настаивать на том, что оно разработает какой-то конкурс, в котором мы должны принять участие. При этом какой-то конкурс в самом министерстве еще не знают. Они созывают какую-то коллегию из общественников для того, чтобы это придумать. Позиция нашего телеканала по-прежнему остается такой же. Мы считаем, что если бы государство хотело помочь нашему телеканалу, поддержать нас и нашу борьбу за возвращение Крыма, оно бы придумывало не конкурсы, а решало бы вопрос с финансированием и поддержкой. Потому что на словах никто не отказывается поддержать телеканал. Всегда звучат речи о том, что телеканал АТР действительно очень важный инструмент в деоккупации полуострова и нуждается в поддержке. Это телеканал, который поддерживает и развивает язык коренного народа Украины, крымских татар, но на словах. А если внимательно присмотреться к действиям, то тут, что называется, черт кроется в деталях, и нужно следить за руками. Потому что на словах, когда звучит поддержка, то на деле получается, что создаются какие-то условия, не позволяющие получать государственную поддержку. Даже если принять во внимание те условия, которые выдвигает министерство, то когда оно будет даже на их условиях, непонятно. Уже заканчивается февраль, телеканал должен был с Нового года получать эту поддержку, и уже 2 месяца этого финансирования нет. Мы работаем в том числе и благодаря вашей поддержке, как моральной, так и материальной. И вы всегда видите на наших экранах номера карточек, на которые вы можете нам оказать свою помощь. Звоните нам в студию, пишите нам комментарии на нашем YouTube-канале. Мы всегда читаем, и нас очень мотивируют ваши слова поддержки. Мы также есть на Патреоне. Если не ошибаюсь, у нас уже 63 патрона, 63 человека стали членами нашей патреоновской семьи. Там условия поддержки тоже достаточно просты. Нужно найти нас на сайте Patreon, набрать наш логотип и выбрать уровень поддержки. Ну а начнем мы говорить с самого громкого дела, которое произошло вчера, но последствия его будут еще долго актуальны. И вчера вечером только закончилась акция протеста под Банковой, под офисом президента, где тысячи активистов пришли поддержать Сергея Стерненко, бывшего руководителя правого сектора Одессы, активиста, одного из организаторов акции немедленной люстрации, скажем так, мусорной люстрации, когда чиновников эпохи Януковича бросали в мусорные баки. Вот среди них был и Нестор Шуфрич, нынешний депутат из ОПЗЖ. Сергея Стерненко приговорили к 7,5 годам лишения свободы за дело, о котором, в принципе, до сих пор мало что было известно. Его обвинили в попытках хищения и вымогательства некого Сергея Щербины, одесского активиста, который симпатизировал пророссийским силам. Вот якобы Сергей Стерненко похитил его и вымогал у него деньги, а это 300 гривен, которые якобы он у него забрал. Решение Одесского районного суда вызвало массовое возмущение, бурю возмущений, волну протеста. Люди собрались на Банковой, требуя отменить приговор и освободить Сергея Стерненко. И среди них, среди протестующих на Банковой был Владимир Поросюк. Это депутат Украины 8-го созыва. Он сейчас с нами на связи.
Добрый день, Владимир. Вы пришли поддержать Сергея и уже стали известным благодаря видео, где вы выносите шлем правоохранителя. Вот расскажите обстоятельства этого дела, как это все происходило и зачем вам понадобился шлем? Ну, по-перше, я перепрошую, що голос змінний, бо вчора були на мітинг, висловлювали, тому трохи захрипів. Дивіться, я ні в кого ніяк не збивав. Це забрали хлопці, дівчата, які були, просто його передавали далі, там не знаю. Його повернули, потім це ж спалили. Що мене вразило найбільше на вчорашньому протесті, це те, що було дуже багато дітей, 18-20 років. Тобто це та молодь, яка ходила в школу, коли відбувалася Революція Гідності. От сьогодні вони вийшли під Офіс Президента вимагати справедливості, бо тому що вирок Сергію Стерненку – це, як я вже сотні разів сказав, це не вирок саме йому, це вирок всім нам. І ці всі молоді люди розуміють, якщо сьогодні зробили так з Сергієм Стерненком, то завтра можуть зробити так з ними, тому що 7 років тюрми за те, що він не робив, і за таку фальсифіковану справу це просто злочин. І це плювання в суспільство і демонстрація того, що в Україні взагалі немає справедливості і верховенства права. Тому такі мітинги, вони є очікувані. Якщо б люди не виходили, то тоді є проблема. А коли люди виходять на вулицю, це є велика перемога, тому що суспільство дуже добре реагує на ті чи інші кроки влади. От зараз, на даний момент, влада несе всю політичну відповідальність за те, що робиться в країні. В тому числі за судову реформу, за цих суддів, які виносять вироки. І коли оця система демонструє такі ганебні речі, ми будемо бачити на вулиці не десятки тисяч, як вчора було, а сотні і мільйони. І Володимир Олександрович Зеленський, і всі люди, які себе називають сьогодні владою, мають про це розуміти. А есть ли какая-то реакция с Банковой на протесты? Ну, дехто там пише, що от вони не втручаються в судову систему. Та в судову систему і не потрібно втручати, потрібно її міняти. Тому що те, що зараз є, це просто-напросто таке ганебне явище, яке повністю контролюється різними угрупуваннями злочинними. Одне з них – це там портнові компанії, які в ручному режимі виносять вироки по відношенню до там Стерненка, чи по, як ми знаємо, є справа ще Рифмайстера. Ті всі речі, вони є неправильні в нашій державі. І якщо їх не міняти, то градус напруги буде більший. І дуже дивно, що Володимир Олександрович не вийшов на брифінг і пояснив свою позицію, а тільки його прес-секретар Мендель сказала якихось там декілька слів, до речі, таких заготовлених. Ну, у нас есть ее цитата, мы можем послушать, что конкретно сказала Юлия Мендель. Він не втручається у розслідування і не тисне на правоохоронні органи в будь-якій справі. Публічні заяви, якими президенти намагаються долучити до цієї історії, є політизацією справи. Жодних дзвінків від вказаної засудженої особи президент не отримував. Глава держави вважає, що не має бути частиною спроб самопіару будь-якого активіста або політика. Його ім'я не має використовуватися в спробах захиститися від судового вироку. Ну вот позиция Юлии Мендель, которая, наверное, высказала позицию самого президента. Почему вы считаете, что это просто общие слова? Ведь президент действительно не должен вмешиваться в судебные дела. Дивіться, у нас парламентсько-президентська республіка в країні, і
перших два слова охарактеризовують все становище в нашій країні. Тобто владу в країні, більшість в парламенті має «Слуга народу», це пропрезидентська партія, яка набрала просто шалений результат. І так само друге слово – це президент. Це та людина, яка стоїть на захисті, можливо, правильних або неправильних речей, які робить слово номер один в парламенті. Тобто, але разом це є влада в країні. У нас не написано, що у нас парламентсько-президентська судова форма правління. У нас парламентсько-президентська. От ці люди відповідають за судову систему. Вчора відбулося судилище. Людині дали 7 років за те, що вона, по-перше, не робила, а по-друге, цю справу, ще раз кажу, сфальсифікували. І я вам навіть скажу більше, що я очікував, що дадуть там умовний термін 2 роки, і Сергій Стерненко буде там змушений ходити, там, відмічатися, але він буде на волі. Виявляється, там, не знаю, чи це Портнов, напевне, Портнов дав вказівку, чи залякав, Татару був причетний до того, щоб закрити Стерненка тільки через те, що людина має свою позицію, і цю позицію чують мільйони українців. От і ми маємо результат. Слухайте, за вбивство дають менше, ніж за те, що ви показали в ефірі, за 300 гривень і так далі. Причому того він не робив, що я мав розмову день перед цим судом. Я і так знав, що це все неправда, але ми з Сергієм говорили відверто. Я кажу, розкажи мені. Він каже, я взагалі до цього відношення не маю. Каже, це був такий гарячий період. І каже, це, по-перше, ви там сказали активіст, ніякий не активіст. Це просто плотник, який за гроші Труханова розказував, що Одеса має від'єднатися до Росії. Він виступає за те, щоб Крим і надалі був окупований. І от там є активіст. В загальному це ніякий не активіст, просто людина, якої є сила, а розуму і інтелекту не дуже. Тому її за гроші купили, щоб вона там стояла і тримала якісь плакати і висловлювала проросійську позицію. Ну, а чем же так Стерненко мог насолить, что, как вы говорите, за этим приговором стоит сам Портнов? Чем он ему насолил? По-перше, у Сергія Стерненка є дуже потужний його ютуб-канал, який дивляться реально українці. Це число величезне. Він жорстко критикував дії влади, до речі, неправильні дії влади, коли Зеленський ввів санкції проти проросійських каналів і проти самого Медведчука, то Стерненко казав, що це круто. А от коли Зеленський не звільняє Татарова, який уособлює корупцію в нашій країні, який вислужувався перед Януковичем і видавали нагороди від Януковича, так ж нормальне явище, що Татаров це критикував і казав, що Володимир Олександрович правильний. І коли от людина розставляє ці акценти, її чують маси, і маси тягнуться за цими словами, а коли ці слова ще є правдою, так люди, які сповідують брехню, які це роблять для того, щоб уникнути відповідальності, звичайно, що вони будуть використовувати всі можливі методи для того, щоб закрити це джерело. Я думаю, що у вас теж дуже багато є людей, які би хотіли, щоб ваш канал був закритий, тому що їм не подобається та позиція, яку ви висловлюєте. А я вам скажу, яку ви позицію висловлюєте. Ви говорите правду. Ви говорите ті речі, які є реальними. Я думаю, що якщо б була воля деяких російських політиків, ви вже б давно були закриті. Тому що їм не вигідно те, щоб канал говорили те, що говорить на каналі АТР. Ну, у нас есть, скажем так, подозрение или основания подозревать, да, что действительно это не инициатива, скажем так, лишь Министерства реинтеграции временно оккупированных территорий, что они вдруг ни с того ни с сего деньги, которые были предусмотрены для нашего канала, решили распределить на несколько других вещателей, начали придумывать там процедуры конкурса и тендера, причем так лукавят, что они просили в бюджете 114 миллионов на вещателей, на СМИ, которые вещают на оккупированной территории, получили всего лишь 50, забывая при том, что эти 50 – это та сумма, которую традиционно получал АТР в бюджете
в украинском бюджете. И именно эта сумма была и заложена для того, чтобы профинансировать наш телеканал. Ну, в общем, они находят какие-то такие аргументы, чтобы этого не сделать. Давайте Я скажу, що крім того, що ви розказуєте речі, які, я вам просто поясню, що проблема. Можливо, через те, якби ви мене не включили сьогодні в ефір, я не висловив свою позицію, можливо, вам би поставили десь там плюс в цьому міністерстві. А так як ви, окрім того, що ви розказуєте, що Крим окупований, і те, що відбувається з кримськими активістами і так далі, це одне. А те, що ви висловлюєте позицію свою по відношенню до певних політичних процесів, запрошуєте людей з різними точками зору, але вони є правдиві, повірте, їм це теж не подобається, бо тому що, як і в кожній владі, стараються закрити всі ці альтернативні джерела. Я не говорю знову ж про російські канали, тому що ті, що закрили, це просто зливні бачки. Це просто дно, яке було пробито. Стосовно інших каналів, давайте будемо дивитися чесно. От ви маєте реакцію. Я сьогодні вийшов в власний ефір, я переконаний, я критикую того самого Татарова, і, можливо, він там дивиться цей ефір, або йому хтось передасть, і в нього буде в голові думка, як закрити, по-перше, там мене, а по-друге, як закрити оце от джерело, через яке ви мені дали можливість висловити. Тому не дивуйтеся, чому така реакція, і чому вам там затягують якісь певні моменти і не дають фінансування. То правда, вона така, вона складна. Брехня, вона набагато легше. Вірте, якщо б ви облизували владу і розказували, що вони все правильно роблять, то вам би 50 мільйонів дали, а 200. Але ви цього не робите, ви робите дивні речі, тому честь і хвала від суспільства. І мусите бути сильнішими і триматися. Спасибо за поддержку. Продолжая вот тему таких вот странных, скажем так, судебных решений, сегодня Артем Сытник, глава НАБУ, выступил с информацией о том, что фактически вся антикоррупционная система в Украине рушится, что, оказывается, усиливается давление аппарата власти на независимые следственные антикоррупционные органы, о том, что пытаются тормозить многие резонансные дела. Это с одной стороны. С другой стороны, мы имеем неразрешенный до сих пор конституционный кризис с Конституционным судом. И как плюс, да, закрытие каналов Виктора Медведчука. Вот как понять вот обычному зрителю, обывателю, что происходит вот в нашей власти? Это какая-то полярность позиций, мнений. Кто управляет процессом и почему так происходит? Що у нас відбувається в країні? У нас в даний момент відбувається відсутність централізованого управління і розуміння того, що буде завтра. Це, на жаль, таке є в самого президента, і він мусить це виправляти. Замість того, щоб підсилити Національне антикорупційне бюро, він старається змінити Ситника, і я вам повною відповідальністю кажу, що це найефективніший орган, який дійсно бореться з топ-корупцією. Я ще раз пояснюю, посадити участкового чи якогось там рядового прокурора – це не затримати друга президента чи якогось депутата. Ви розумієте, що є дуже багато чинників, за допомогою яких ті високопосадовці себе там відмазують, прикривають і тому подібне. Тому, ще раз кажу, НАБУ – це не резиновий орган, він досить обмежений, там невелика кількість детективів, і вони і так показують просто колосальний результат. І знову ж, вони ведуть тільки садять в тюрму у нас. Що стосується в загальному, що ви сказали, із каналами і так далі, дивіться, президент наш робить якісь речі, але цього є замало. І те, що відбувається паралельно з якимись там державними рішеннями, навіть та сама справа Стерненка чи інші, це означає того, що він втрачає контроль над процесом. Для того, щоб йому відновити це, він має жорсткіше ставитися до всяких там проросійських агентів, які себе там називають українськими політиками і так далі. Тобто він має закрити того. Дивіться, ви зараз кажете, що він там не має втручатися чи має втручатися. Ні, тут потрібна політична воля. Тобто в нього була політична воля накласти санкції на Медведчука, тому що вони вже перейшли всі межі, які можна і не можна. Тобто вони вже просто починали викручувати не те, що там історію там
попередніх років. Вони от реальність почали викручувати і розказувати брехню. Він зробив правильно. Вів санкції проти Куба Медведчука. Правильно. Але він має розуміти, що цього російського лайна в Україні ще дуже багато. Він не розуміє того, що ми мусимо боротися за наші окуповані території. Крим сам не повернеться, з нього потрібно боротися всіма можливими методами. Але в першу чергу для того, щоб ми мали нормальні умови для цієї боротьби, ми мусимо розчистити площадку. Якщо на цій площадці будуть стояти вороги, коли ми поставимо піраміду, а вони зразу її будуть розбивати, так у нас нічого не вийде. І от цей хаос, це є повністю відповідальність президента і оточення, яке є, яке, до речі, грає свою гру. От його оточення, я думаю, що в Офісі президента центру прийняття рішень немає, їх десь там 5. Один з них – це Татаров, який там грає свою роль, другий – це Єрмак, який грає, і ряд інших. А ще не забувайте, в нас є олігархи, ще в нас є там трохи впливовіші депутати, якісь бізнесмени і тому подібне. І якщо вони от зараз при владі, вони кожні стараються бути центром прийняття рішень. І ще й ви розумієте, що це все підігрується тим, що проводяться соціологічні опитування, там, хто який рейтинг має. І оце все бурління, воно призводить до політичної кризи, яка зараз. Вот еще одна новость сегодняшняя связана с делом Стерненко. Парламентская фракция «Голос» инициирует сбор подписей за отставку генерального прокурора Украины Ирины Венедиктовой в связи с приговором Сергея Стерненко по делу о так называемом похищении и пытках. Вот давайте послушаем, что сказали в фракции «Голос». Розпочинаємо з колегами збір підписів за відставку Ірини Венедіктової. Людина, яка спровокувала політичне рішення і вирок Сергію Стерненку, не має права займати посаду генерального прокурора. Буде апеляція, буде звільнення Венедіктової, а Труханов, Татаров, Портнов та інші, відповідальні за цей ганебний вирок, ще обов'язково понесуть відповідальність. Вот противостояние Генеральной прокуратуры с НАБУ. Ситуация, связанная с недореформированной судебной системой. Еще много-много-много причин, которые, как снежный ком, появляются, и нарастают с каждым днем. Какие у этого могут быть последствия? Вибори. Більше нічого не можу сказати. Я думаю, що в цій ситуації захочуть звільнити Ситника, суспільство вийде на захист. Можливо, ще є варіант, що Володимир Олександрович прийме рішення і звільнить Венедіктову і поставить нормального генерального прокурора, який дійсно зможе зробити нормальну реформу, а не це видимість і таку імітацію, яку зараз робить Ірина Венедіктова. І тоді, можливо, воно якось стабілізується. Але на даний момент ситуація тільки нагрівається і все йде до виборів. Я можу вам сказати, що це... Парламента ви маєте в виду? Так, парламентські. Ну, вони бояться їх, бо тому що вони більше ніколи в житті не наберуть таку більшість, як вони є, і далі Зеленський боїться, якщо буде інша більшість, можливо, там і імпічментом може попахувати. Але в загальному ви маєте розуміти, що суспільство ніхто нікуди не забирав, і вулиця має дуже величезне значення. Зеленський боїться вулиць, він боїться мітингів, боїться здорових протестів. Здорові – це коли люди приходять просто відстоювати нормальні речі, як вчора. Там ні одного політичного прапору. І про це ніхто не домовлявся. Що люди просто вийшли з логічних міркувань. І от такі мітинги, вони, повірте, перші дзвінки. Це є квіточки, як в народі, ще бувають ягоди. От якщо будуть вже ягоди, тоді вже буде дуже величезна біда. Я вибачаюся, я ще раз, хто до нас долучився, прошу вибачення за голос. Я вчора був на мітингу, трохи накричався і тому посадив його. Тому так трохи захрип. От така відповідь на питання. І дивіться, це нічого немає, це немає нічого страшного в тому, що відбувається в нас в державі. Основне – це розуміти, що ми можемо бурлити, ми можемо сперечатись, ми можемо десь добиватись
істини от в цій системі координат, яка називається Україна. Але треба дуже бути пильним і бачити, що по відношенню до нас задумала собі там Росія і що її агенти впливу планують тут робити в Україні. Це основне завдання сьогодні в громадянського суспільства. Я так бачу, тому що іншого виходу немає. А те, що в нас будуть вибори, їх ще буде дуже багато. У нас ще будуть зовсім інші президенти і так далі. Зараз основне це тримати на рівні там стагнації проросійські сили. Вони і так нічого не наберуть. Хто там боїться, що вони прийдуть в парламент, візьмуть владу, запам'ятайте. Вони владу ніколи в Україні не візьмуть. Ніколи. І це треба сприймати як постулат. От і все. А всередині, серед українських партій, треба вже визначатись, хто більше має правильних логічних рішень в тій чи іншій ситуації. Я вважаю, що ми все ж таки на правильному цивілізаційному розвитку, ми на правильному етапі. Він складний, він не простий. Ми ще будемо дуже бачити багато таких от ситуацій, як з Стерненком, але повірте, вони всі будуть закінчуватися перемогами. Я переконаний, що він вийде на волю, я переконаний, що суд апеляційний прийме правильне рішення і його відпустять. Какие ваши дальнейшие действия будут? Акции протеста продолжатся? Звичайно, ми в суботу плануємо в 12 годині безстрокову акцію, палатки ставити. Можливо, ще якісь перформанси. І будемо сидіти, не знаю, лежати до того часу, поки не будуть виконані вимоги. Знову ж, ніхто не говорить про те, що ми за якийсь хаос, чи просто нам випустять Стерненка. Ми говоримо про те, що цю систему потрібно міняти. Якщо ви поміняєте цю систему, то, по-перше, ніхто не буде по таких от сфабрикованих справах сідати в тюрму, а по-друге, ті, хто вже там сидять, вони вийдуть на волю. І це є вимога номер 1, тому що ви зрозумієте, що рішення, які приймають суд, от в певному моменті вже їх ніхто ніколи в житті оскаржити не може. Є ще ЄСПЛ, але це дуже довга історія. Я говорю про Україну. І от коли ми там навіть згадали про Конституційний суд, ви зрозумієте, що рішення Конституційного суду ніким не оскаржується. І те, що було заблоковано роботу, навіть якщо б ми спалили це приміщення, і навіть якщо б ми його заставили цеглою і заблокували вхід, це було найправильніше рішення, яке може було тільки прийняти. Навіть якщо воно, можливо, десь не до кінця законне. Але знову ж, Україні потрібно справедливі закони, які відображають суспільні настрої, які забезпечують правильні речі. Благодарю вас за то, что были с нами в эфире, за то, что подключились к разговору, несмотря на то, что у вас сел голос. Спасибо. Владимир Поросюк, народный депутат 8-го созыва, был с нами на связи. Мы продолжаем наш телемарафон «Сейф АТР». Мы по-прежнему работаем для того, чтобы обратить внимание власти на ситуацию с нашим телеканалом, для того, чтобы там пришли к пониманию, мы надеемся, что это возможно, что телеканал АТР не просто нуждается в словах поддержки от власти, не просто в разговорах о том, что да, мы готовы поддерживать телеканал, а о том, чтобы найти возможность сделать то, что власть обещала. И поддержать наш телеканал можете и вы, наши уважаемые телезрители. Для этого вы можете подписаться на наш Patreon. Это несложно сделать. Нужно зайти просто на сайт Patreon, набрать там наше название АТР, вы увидите там иконку, и присоединиться к одному из уровней поддержки. Нам важна вся ваша поддержка, и каждый голос, и каждый звонок. А сейчас с нами на связи Владислав Грезев, активист и куратор TEDx Киев. Мы будем говорить в том числе и о ситуации с Сергеем Стерненко. Добрый вечер, Владислав. Витаю. С Владимиром Поросюком мы только что достаточно подробно проговорили про эту ситуацию и пришли к выводу, что необходимо реформирование нашей судебной системы. И
Но хочется понять, этот вопрос можно рассматривать, наверное, под более широким спектром, да? Когда мы говорим о том, что происходят какие-то неоднозначные вещи в нашей власти. С одной стороны, преследуются проукраинские активисты, с другой стороны, блокируется работа антикоррупционных органов. Вот об этом сегодня и говорил Артем Сытник. С другой стороны, закрываются пророссийские телеканалы Медведчука. И возникает такое подозрение, что нету какого-то общего центра управления иногда, что непонятно, что делает левая и правая рука. Нет ли у вас такого впечатления? Ну, і не має бути якогось центру управління. Гілки влади мають бути абсолютно незалежні одна від одної, і судова гілка має бути так само незалежною. Проте Так не об этом же, не об этом вопрос. Понятное дело, что ветви власти должны быть независимы, но с одной стороны антикоррупционные службы заявляют о давлении власти на них. С другой стороны, активисты видят в приговоре Сергея Стерненко тоже влияние офиса президента, называют там Портнова, который как-то влияет на некоторых членов этого, сотрудников этого офиса. С другой стороны, президент инициирует достаточно популярные и правильные действия, закрывая пророссийские каналы. Вот я имею в виду про центр принятия решений, именно единый орган, вот офис президента. Есть ли там единый центр принятия решений? Та вже ж Офіс президента впливає на більшість процесів в нашій країні, так чи інакше, бо так звана монобільшість, да, і команда, яка довкола Володимира Олександровича зібралась, має вплив. Той же самий Портнов славився в часи Януковича, власне, своїм впливом на судову гілку влади. В нього дуже багато там є контактів, людей, яких він знає особисто, які йому імпонують, яким він імпонує. І я думаю, є і ряд людей, на яких в Портнова є можливість тиснути з точки зору шантажу. Тому він, вочевидь, показує зуби по багатьох питаннях, які його турбують. Його адвокати і адвокати Татарова беруть з його адвокатських об'єднань. Він це прямо пише в своїх телеграм-каналах. Вони всі супроводжують справи щодо Сергія зі сторони захисту там потерпілих в конкретному випадку, якщо мова йде про самозахист, справи про самозахист. І не сказати, що це має якусь кореляцію з позицією Офісу президента, буде важко, тому що це безпосередньо люди, які мають до цього стосунок. А почему мы не слышим какой-то четкой позиции президента по отношению к своим же сотрудникам? Точнее, скажем так, есть ли влияние Портнова на офис президента или нет этого влияния? По Татарову Владимир Зеленский, если я не ошибаюсь, высказался единожды в интервью то ли британскому, то ли американскому СМИ, я сейчас вот не могу вспомнить. Он назвал его человеком непричастным к преступлениям на Майдане, и больше по этому поводу ничего нет. Ведь Владимир Зеленский, наверное же, понимает, что информация, которая развивается вокруг этих людей, и Портнова, и Татарова, это в первую очередь негативная информация, которая разрушает в том числе и его имидж. А мы не видим никакой жесткой позиции по этой ситуации. Ну, або не розуміє, або не вважає достатньо важливим цей фактор, або ці люди настільки для нього незамінні, або вони вже мають на нього якийсь компромат і не дають йому можливості якось їх позбавлятися. Там навіть вчорашня акція, яка відбулася під Офісом президента, одна з найбільш масових з часів Революції Гідності і по рівню обурення найбільш, напевно, зла акція, так, але ще точно це не ліміт. То я знаю, що Офіс президента вважав це абсолютно неорганічним. Все, що це там проплачені активісти якісь за 250 гривень, що це абсолютно фейкова підтримка Сергія. Але коли вони там побачили цю кількість, побачили нарешті пости в соцмережах лідерів суспільних думок з різних сфер,
то, можливо, трошки думка їхня змінилася, але я не знаю точно. Ну, поправьте меня, если я ошибаюсь, но мне показалось, что вчерашняя акция по массовости и накалу даже превысила акции, которые проходили во время акции «Нет капитуляции», когда было разведение войск там, в Золотом. По-моему, приговор Сергею Стерненко оказался более резонансным. Или это оно все наложилось одно на другое, и просто настроения протестные растут с каждым днем? Та ні, навпаки, якраз Володимир Зеленський рішеннями по Медведчуку трошечки прихильність повернув до себе проукраїнської активної частини суспільства, навіть не враховуючи абсолютно сфабриковану справу проти Андрія Антоненка, яка до сих пір на його совісті в тому числі. Ось, але вчора суто вийшли люди, які не погоджуються з тим, що проукраїнські активісти, як Стерненко, мають отак от вільно засуджуватися, коли очевидна справа по самозахисту не дає результатів, піднімають іншу справу, яка там 5 років була на паузі, дають їй хід, в якомусь супер дивному режимі виноситься вирок, аргументація вироку саме юридичного характеру має купу питань. От, і люди вчора вийшли суто через це, і вони вийшли в більше ніж 20 містах України, організувалися за там кілька годин, і це дійсно був один з наймасовіших проявів громадського протесту. Але я думаю, в суботу, ви вже знаєте, ми анонсували в суботу акцію під Офісом Президента на 12 годину, і з усієї України прийде багато людей. Це буде, напевно, ще одним таким сигналом, що та судова система, яка є, система правосуддя, і, зокрема, та її ті підходи, які вживаються до проукраїнських діячів, це неприйнятно. Особливо під час війни, особливо під час того, коли Сергій виступає чи не одним з найбільш ефективних інструментів в контрпропагандистській діяльності, в інформаційній боротьбі з Росією, його беруть отак от виключають. Тобто можна це навіть, там багато є речей, які помітили там люди, що да, це 23 лютого, свято радянське, це там 7 років і 3 місяці, термін, який йому дали, якраз така ж сама кількість часу пройшла з моменту Революції Гідності. Тобто і це на противагу закриттю інформаційних джерел проросійських, да, каналів Медведчука закрили, от проукраїнське, і от з таким символізмом, і отак от нахабно. Тобто це підігравання іншій частині електорату, ну, багато питань виникає. Можливо, навіть питання не до самого Зеленського, а я менше думаю про те, що він безпосередньо там приймає участь в рішеннях з цим пов'язаних. Я думаю, що все-таки є судова система, гнила, яка абсолютно давним-давно вже це демонструє, яка з прокурорами, зі слідчими, які не зацікавлені в тому, щоб відбувалися реформи в країні, не зацікавлені в тому, щоб проукраїнський рух був сильнішим і, відповідно, впливав на реформи правоохоронної системи, рухався, то вони приймають ці рішення, це каста, і їх підтримують з Офісу Президента, зокрема Портнов і Татаров, бо вони є представниками цієї касти, цієї гідри. Вот. Спасибо вам большое, что были с нами на связи. Владислав Грезев, активист и куратор TEDx Киев, был с нами на связи. Поговорим сегодня еще о таких новостях. Генеральная Ассамблея ООН, в рамках ее прошли дебаты по ситуации на временно оккупированных территориях, в том числе и в оккупированном Крыму. И там опять были попытки россиян сказать, что вопрос Крыма закрыт. Но была реакция, и, конечно же, наших представителей. Вот давайте послушаем, что сказал Сергей Кислиц, это наш постоянный представитель при ООН.
As you can see, it clearly indicates the date of Як the бачите, beginning тут of the чітко вказано дату початку їхньої військової спецоперації – 20 лютого 2014 року, задовго до так званого референдуму на півострові. Я думаю, що ми повинні попросити Міністерство оборони Російської Федерації нагородити російських дипломатів цією медаллю, щоб кожен раз, коли вони повторюють свою мантру про бутафорський референдум в Криму в березні, вони згадували про день початку російської окупації в лютому, який був засвідчений Міністерством оборони Росії. А первый заместитель постпреда России при ООН Дмитрий Полянский вновь попытался опровергнуть информацию о препятствовании для доступа иностранных мониторинговых делегаций на оккупированный полуостров, о чем заявил и на дебатах этой Генассамблеи. Об этом сказал представитель Германии Христоф Хойсген. В частности, немецкий дипломат призвал Россию допустить в Крым представителей международных мониторинговых миссий, которые могли бы контролировать соблюдение прав человека на полуострове. А россияне в своей привычной иронично-хамской манере ему ответили. Давайте послушаем. Вот мой немецкий коллега опять картинно сокрушался, что мы якобы никого на полуостров не пускаем. Спросите у ваших соотечественников, в том числе из Бундестага, которые регулярно в Крыму бывают. Лично вас, кстати, и мы, и крымчане в Крым приглашали. Может быть, вы просто поиздержались и намекаете, чтобы мы вам билет купили? Так скажите прямо, зачем темнить? Вот уже традиционно россияне используют международные площадки для того, чтобы продемонстрировать свое, в кавычках, остроумие, о том, как они могут шутить над дипломатами других стран, над представителями других государств, тем самым всему миру демонстрируя свое фактически хамское отношение и демонстрируя свою собственную безнаказанность. И это могут подтверждать и факты, даже после отравления и приговора российскому оппозиционеру Алексею Навальному. Европейский Союз не ввел санкции против бизнесменов и кошельков Путина, на которых просили представители ФБК Алексея Навального. Они ввели санкции против силовиков, которые непосредственно участвовали в преследовании Алексея Навального, в его отравлении и приговорах. Европейская дипломатия, она по-прежнему демонстрирует такую, скажем так, цивилизованность и толерантность, ожидая, наверное, когда в следующий раз кто-то из представителей Российской Федерации начнет, не знаю, как Никита Хрущев, стучать снятым ботинком по трибуне, может быть, хоть такие действия как-то образумят Европу и позволят им осознать, что с Россией договариваться так же возможно, как и с большевиками, которые, по сути, имеют одну ментальность, а договориться с Советским Союзом было сложно, и в итоге все-таки пришли к выводу, что это ось зла, которая, к счастью, исчезла с лица земли, но остались ее наследники россияне, которые занимаются массовыми преследованиями в оккупированном Крыму, арестами и пытками политических заключенных. И об этом мы поговорим с бывшим политузником Исмаилом Рамазановым. Он сейчас с нами на связи. Добрый вечер, Исмаил. К сожалению, мы вас не слышим. Давайте попробуем еще раз набрать Исмаила для того, чтобы проверить связь, потому что его нам не слышно. И с Исмаилом мы как раз и поговорим о том, что сейчас происходит в оккупированном Крыму, о том, как
на его взгляд, нужно реагировать на то, что происходит на захваченном Россией полуострове, и чтобы эти действия были эффективными и привели таки к деоккупации полуострова. Об этом, кстати, Исмаил Рамазанов вместе с представителями Меджлиса, с представителями политузников и представителями нашего телеканала с Айдаром Муждабаевым, заместителем генерального директора, говорили на встрече с министром иностранных дел Литвы Габриэлиусом Ландсбергисом. В МИДе прошла встреча, и вот были еще представители украинского духовенства, и говорили вот как раз о политических преследованиях, о том, что нарушаются систематически права человека в оккупированном Крыму. Обсудили и ситуацию с телеканалом АТР. Как мне подсказывают режиссеры, Исмаил уже снова с нами на связи. Надеюсь, в этот раз и со звуком тоже. Исмаил, добрый вечер. Да, добрый вечер. Ассаляму алейкум. Алейкум селям. Хотелось бы от вас услышать подробности этой встречи. О чем вы говорили с министром иностранных дел Литвы? О чем договорились? Была очень теплая встреча. Нас очень желательно приняли, выслушали. Встреча длилась где-то около более часа. Все приглашенные заключенных узников на Донбассе подробно описали всю ситуацию, происходящую на временно оккупированных территориях. И мне действительно показалось, что они понимают, частично понимают, что происходит на наших временно оккупированных территориях, и следят за всем, что происходит там, за всеми этими нарушениями прав человека, которые осуществляет регулярно Российская Федерация. Ну, трудно представить, чтобы не понимали, потому что Литва очень долго была в составе Советского Союза, и там очень хорошо понимают, чего можно ждать от оккупантов. Но вот хотелось бы какие-то подробности. О чем вы говорили? Что вам отвечал министр? О каких-то, может быть, действиях Литвы в поддержку политузников? Какие-то инициативы, связанные с усилением санкций европейских против России, говорилось? Да, безусловно, они высказывались в поддержку в отношении нас, да, в отношении политзаключенных. Но о каких-то таких давлениях, механизмах, к сожалению, не шла речь. Да? Так скажем, возможно, эту стратегию не хотят раскрывать для эффективности всех этих действий в отношении Российской Федерации. Я убежден, что механизм разрабатывается, в том числе Литвой, и поддержка, она не заставит себя долго ждать. И я убежден, что вот эта встреча как раз-таки еще больше раскрыла тему того, что происходит в Крыму. Они еще больше поняли, да, услышали с уст, собственно, самих политзаключенных, родственников незаконно удерживаемых людей, что на самом деле то, что на временно оккупированной территории не существует прав людей на самом деле. И, конечно же, они сказали, что мы всячески поддерживаем вас, поддерживаем в том числе крымско-татарский народ, наши исторические, сложившиеся судьбы наших народов, они связаны, и Ильми Ага в том числе напомнил о том, что в 1981 году крымско-татарский народ был инициатором, собственно, помощи Литовской Республике, когда у них действительно после отделения, выхода из состава Советского Союза, они их всячески блокировали, да? И эта гуманитарная помощь таким образом помогла им пройти вот этот этап. И они это все помнят, историческая память у них тоже, то есть на высоком уровне, дипломатия тоже на высочайшем уровне. Мы разговаривали на русском языке, дабы у нас
не уходило времени на перевод. Все, о чем мы говорили, они все прекрасно понимали, записывали, делали себе такие пометочки, да, для того, чтобы, может, еще глубже разобраться в этих вопросах. Мы упомянули в том числе о поддержке крымско-татарского телеканала АТР. В принципе, практически все участвующие там в этой встрече говорили об этой проблеме, и они заручились, то есть они сказали, что мы поддерживаем и будем отслеживать всю судьбу крымско-татарского народа и судьбу телеканала АТР, потому что это для них важно, потому что крымско-татарский народ, украинский народ — это братские народы. То есть я действительно услышал такую поддержку. И мне было очень приятно познакомиться, собственно, с внуком, да, основателя Литовской республики. Это для меня тоже была такая честь. Ильмиага мне до этого рассказывал, что Ильмиага знаком с его дедом, и говорилось, что то есть это более чем дружба, да, это такие отношения, которые, я думаю, построят новое будущее в наших отношениях. То есть такие знакомства и такое взаимодействие будут еще больше распространяться между нашими народами. Мне известна ваша активная гражданская позиция. Вы неравнодушны к судьбе тех, кто сейчас находится в российских застенках, кто преследуется российскими оккупантами на полуострове. Как вы оцениваете те действия, которые предпринимает мировое сообщество и Украина по поддержке семей политузников, по попыткам освободить тех, кто уже за решеткой? На самом деле действий я пока что таких не вижу. Мне, как и всем бывшим политзаключенным, хочется все и сразу. Мне хочется еще вчера деоккупации Крыма. Мне хочется, чтобы все наши лучшие сыны были как можно скорее на свободе. Я каждый день, просыпаясь, думаю о том, что как бы помочь. И собственно, для этого после очередных преследований меня, да, я выехал в Крым для того, чтобы Киев, точнее, из Крыма, для того, чтобы еще серьезнее, еще громче заявлять о всем, что происходит в Крыму. И для меня, собственно, честь, да, говорить о политзаключенных. И со стороны Европейского Союза я еще не вижу таких серьезных аргументов на действия Российской Федерации. Нету действительно систематического давления такого. Нету, собственно, до сих пор не введено эмбарго на нефть. А это эмбарго на нефть, я думаю, очень серьезно ударило на Российскую Федерацию. Существует очень много механизмов, которые бы остановили репрессии и, собственно, приблизили бы деоккупацию нашей Родины. Это то же самое SWIFT. К сожалению, европейское сообщество сейчас, Европейский Союз не идет на этот шаг. Я не знаю, возможно, пытаются договориться, мы можем только предполагать. Остается только надеяться на то, что санкции будут еще более усиливаться, давление на Россию будет усиливаться, и надеюсь, что с помощью этих санкций сам народ России поймет, что они в тупике. Их власть, действующая власть сейчас, преступная власть, фашистская власть России, она подвела граждан России, собственно, Третьей мировой. Не исключен тот факт, что если европейское сообщество сейчас на это как-то закроет глаза, заигрывая тем самым с Российской Федерацией, приведет к еще большим последствиям. И человечество на самом деле потратит еще больше усилий для того, чтобы остановить этого преступника. И все-таки полагаюсь на Соединенные Штаты Америки, на многие такие европейские страны, как Литва, да, которые являются союзником. То есть на сегодняшний год Турция очень активно поддерживает нашу страну в нашей борьбе, да.
И я полагаю, что как раз-таки эти страны будут таким мотиватором для других стран, чтобы Российская Федерация остановила свои преступные действия, чтобы Российская Федерация больше никогда не распространяла все то зло, которое она сейчас творит не только в нашей стране, а это и в Сирии, это и на территории, собственно, своей же страны в отношении своих граждан. И да, действительно, я слежу, и, как вы уже сказали, я пытаюсь принимать активную позицию, быть голосом политзаключенных в Киеве. Я вижу, когда я приехал в Киев, я увидел, что у нас в стране, в нашей столице, очень мало знают о проблемах, которые существуют в Крыму. Собственно, никто не знает о тех людях, которые сейчас сидят за стенках Российской Федерации, в тюрьмах Российской Федерации. И как я уже повторюсь, сколько бы мне это не составило труда, времени, я буду об этом говорить, я буду участвовать с этими правозащитниками во всех этих платформах для того, чтобы уже завтра, уже сегодня хотя бы одного, я уже не говорю о всех, но хотя бы одного политзаключенного вытащить. Мы сейчас со всеми политзаключенными, вы уже, наверное, слышали о заявлениях наших, всех политзаключенных, что мы готовим некоторую такую платформу, в которой будут участвовать все люди, которые берут участие в помощи семьям политзаключенных, самим политзаключенным. То есть есть такой положительный сигнал, тенденция такая, что этот год будет нацелен на еще более кропотливый труд, чтобы этот год обязательно закончился только с положительными новостями, освобождением всех политзаключенных. Без исключения. И я убежден, что этот год нам принесет очень много положительных новостей, и обязательный тот факт, что деоккупация Крыма должна быть обязательной, потому что без деоккупации Крыма, к сожалению, по моему убеждению, репрессии в Крыму невозможно. За нами Рамазанов, бывший политический узник. Перейдем еще к одной такой теме интересной, на наш взгляд. Представитель иностранных дел Евросоюза Боррель исключил санкции ЕС против бизнесменов российских из-за дела против Алексея Навального. Санкции затронут тех, кто преследовал непосредственно оппозиционера, это силовиков, в отношении, но не коснется кошельков Путина, о которых говорили представители Фонда борьбы с коррупцией, представители Алексея Навального. И вот, как сказал Боррель, в отношении России Евросоюз будет придерживаться формулы «давать отпор, сдерживать и вовлекать». Вот давайте послушаем, что он сказал. Ми досягли політичної угоди ввести санкції проти тих, хто відповідальний за його арешт і засудження. Вперше ми задіємо глобальний режим санкцій за порушення прав людини. А с нами на связи Илья Пономарев, политический деятель, бывший депутат Государственной Думы России, как мы всегда не устаем повторять, единственный депутат, который голосовал против оккупации Крыма. Добрый вечер. Добрый вечер. А как вам такая формула «давать отпор, сдерживать и вовлекать»? Ну, как всегда, ни о чем. То есть это продолжение всего того же, чувств глубокой озабоченности и так далее. Ну, Европа зависима экономически и не имеет четко выраженной общей внешнеполитической линии. Собственно, то, что мы сейчас слышим, это отражение именно этого. То есть, получается, Россия всех, говоря на жаргоне, сделала и может спокойненько потирать ручки. Теперь ей ничего, собственно, серьезного не грозит.
Нет, я не скажу, что она все сделала, да, то есть просто есть там объективная реальность и есть экономические расклады. Дальше, как говорится, спасение утопающих — это дело рук самих утопающих, и многие вопросы в наших руках. И какие-то вещи мы сами, в общем, активно делаем. Например, та линия, которую вела Украина по противодействию Северному потоку-2, она, не безуспешно, так скажем. Может быть, можно было сделать еще больше, может быть, там по европейской линии где-то были и недоработки, но в целом, например, по американской линии все было очень успешно. И сейчас последние действия, которые пошли вместе с Польшей, да, они тоже, соответственно, бьют в эту же самую точку, это прекрасно. Кстати, у нас есть позиция администрации президента США Джо Байдена. Там заявили, что готовы без колебаний внедрять санкции на попытки возобновления строительства газопровода «Северный поток-2». Давайте послушаем. Ми продовжимо інформувати Конгрес, якщо знадобляться додаткові політичні заходи реагування на виконання вимог законодавства, я б сказав, на виконання наших інтересів, коли йдеться про Nord Stream 2, ми без вагань зробимо це. Що стосується польської сторони, ми безумовно поділяємо їхні занепокоєння щодо цього проєкту в широкому контексті. Ось чому ми однозначно заявили, що Nord Stream 2 – це погана угода. Це погана угода для Європи в контексті заявлених нею енергетичних цілей. Еще один такой звоночек. Это страховая компания Munich Syndicate Ltd. Прекратила сотрудничество с проектом по строительству газопровода «Северный поток». Они тоже сделали заявление. Давайте послушаем и потом обсудим. Мы можем подтвердить, что контрактные отношения между Nord Stream 2 и нашей дочерней компанией Munich Syndicate прекращены. К сожалению, мы не можем прокомментировать причины этого шага. Скажем так, без комментариев, да, но тем не менее прекращают сотрудничество. Значит ли это, что на этом «Северном потоке-2» уже можно окончательно ставить крест? К сожалению, нет. Нет. Почему? И, как вы знаете, не так давно строительство «Северного потока-2» было возобновлено. Оно сейчас идет активными темпами. Можно проследить за тем, как кладутся трубы баржей «Фортуна». Сейчас американцы наложили на нее вторые санкции, но это вторые санкции на российскую компанию, которая является оператором этой баржи. Соответственно, ей от этого ни холодно, ни горячо. Там Кремль выделил это, обособили в отдельную структуру. То есть эти санкции касаются даже, скажем, не «Газпрома», а там фирмы-однодневки, которая является формально оператором, владельцем этого судна. Поэтому я бы сказал, что мы можем говорить однозначно, что наверняка построен «Северный поток» будет. Вопрос, что будет дальше. Будет ли он запущен в эксплуатацию? И если он будет запущен в эксплуатацию, будет ли он запущен в полную силу или только в половинную, как, в общем, того требует европейское регулирование? Вот здесь есть вопросы, здесь есть, соответственно, что нам сделать. А не кажется ли сильнее позиция США при новом президенте? И там все-таки в администрации Байдена смогут убедить Европу отказаться от окончательного строительства? Может быть, там есть при новом президенте позиция США заметно смягчается по этому вопросу. Позиция Трампа была гораздо более жесткая, и, как сейчас известно, там он не успел до окончания срока своих полномочий ввести новый ряд санкций, которые касались уже персональных лиц, которые были связаны с этим проектом, европейских лиц. Безусловно, всего этого администрация Байдена делать не будет. Администрация Байдена настроена на то, чтобы расторговать так или иначе этот проект. Там идет разговор о том, что там европейцы должны дать гарантии, например, сохранения транзита через Украину, и в результате этого американцы снимут санкции с «Северного потока-2», или будет какая-то другая сделка, но Госдепартамент как раз неоднократно посылал сигналы европейцам о том, что давайте договариваться.
Поэтому там позиция более мягкая. Скорее, этому проекту больше угрожают выборы, которые приближаются в Германии, которые будут осенью, и в результате которых, скорее всего, социал-демократы, пока все так выглядит, потерпят поражение. Скорее всего, коалиция следующая будет состоять из христианских демократов и зеленых, а зеленые категорически против этого проекта. И так же, как социал-демократы являются основными защитниками Северного потока-2, также зеленые являются основными его критиками. И вот тогда по чисто внутригерманским причинам этот проект может быть похоронен. Но сейчас задача до этого времени просто дожить. И как раз некоторые европейские политики говорят о том, что давайте мы заморозим этот проект до момента выборов в России. Вот, хотя все понимают, что там выборы в Государственную Думу, которые будут в сентябре, что они ничего не решают. Но, тем не менее, это позволило бы протянуть время до выборов на самом деле немецких. Но ведь именно Германию называют чуть ли не основным выгодополучателем от этого провода. Да, безусловно, Германия является основным выгодополучателем, но здесь еще вопрос в раскладе сил внутри немецких элит. То есть социал-демократы, они почти поголовно стоят за реализацию этого проекта, Die-Linke, левые, стоят за этот проект, АФД, альтернатива для Германии, ультраправые, стоят за этот проект. А либералы и зеленые категорически против, а христианские демократы расколоты. И именно поэтому очень важно, какая будет следующая правительственная коалиция. А значит ли это, что можно ожидать традиционного вмешательства в германские выборы со стороны России? И есть ли какие-то предпосылки для этого? Попытки, конечно, будут. Кремль играет на стороне ультраправых партий всегда традиционно во всех европейских выборах. И наверняка мы будем видеть там какое-то финансирование, которое идет в сторону АФД. Это практически наверняка будет происходить. Плюс наверняка RT, Russia Today будет подсвечивать деятельность Die-Linke. Там с левыми у Кремля нету такой кооперации, как с ультраправыми. Но, тем не менее, поскольку они занимают традиционно антиамериканскую, антиимпериалистическую политику, то, соответственно, выгодно ее тоже подсветить. В частности, вот нынешний председатель комитета по энергетике Бундестага, этот пост как раз в руках левых. И именно этот человек там очень часто высказывается, что давайте, чтобы Северный поток был построен. А есть ли на сегодняшний день какой-то, скажем так, стопроцентный механизм, который мог бы поставить крест на Северном потоке? Стопроцентный механизм — это просто отказ на уровне Еврокомиссии и Германии. Вот. Но еще раз скажу, вы абсолютно сами правильно говорили, что у Германии есть очень большой политический интерес в этом проекте, потому что Германия становится в этой ситуации диспетчером по энергетике внутри Евросоюза и очень сильно упрочает свое геополитическое положение. А в Еврокомиссии есть экономические интересы, в том числе некоторые личные экономические интересы. И вот сочетание этих двух факторов и заставляет эту политику быть столь неуверенной и непоследовательной. Но еще раз скажу, у нас есть еще свои патроны в запасе, и вот вполне возможно, что ветер внутригерманский скоро переменится сам собой. Свои патроны — это что имеете в виду? Я имею в виду деятельность нашей дипломатии. Вот то, что сейчас делали с поляками, то, что сейчас идет процесс с балтийскими странами, которые точно так же пытаются это оттягивать. Ну и, конечно, когда, наконец, в Америке будет сформирован украинский блок, когда будет утверждена там Виктория Нуланд, которая будет вторым лицом в Госдепе и будет курировать украинский вопрос, дальше, соответственно, и американцев надо максимально возбуждать на эту тему, но и предлагать им экономические пряники. А экономические пряники — это прежде всего работа в самой Украине, это инвестиции внутрь Украины и, соответственно, экономическая заинтересованность американцев и, на самом деле, европейцев к работе внутри страны. Это вот направление, которое мы пока явно недоиспользуем. У нас слишком мало иностранных инвестиций, соответственно, слишком мало лоббистов в среде бизнеса, которые могли бы давить на своих политиков. Спасибо вам за мнение, спасибо за то, что подключились к нашему эфиру. Илья Пономарев, политический деятель, был с нами на связи, и мы с ним говорили о судьбе Северного потока-2.
На этом я этот час заканчиваю. Следующий марафон в студии встречайте Гульсум Халиловой. А сейчас в эфире новости Заман. АТР – джерело правди про репресії в Криму, тому припинення його фінансування неприпустиме. Про це заявив перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял на онлайн-конференції, організованій Міністерством закордонних справ України. За участі міністрів закордонних справ України, Литви, Латвії та заступника міністра закордонних справ Туреччини, громадські активісти, правозахисники та представники корінного кримсько-татарського народу обговорили репресії в окупованому Криму та ситуацію з телеканалом АТР. Правдива інформація про події в окупованому Криму блокується Росією. Доступ до неї вкрай обмежений. Тому ми занепокоєні припиненням фінансування українським урядом першого кримсько-татарського телеканалу АТР, який ми дивимось, щоб знати правду про порушення прав людини. З держбюджету цього року Мінфін виділив Мінреінтеграції 348 мільйонів гривень на програму забезпечення інформаційного суверенітету України та розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. З них 50 мільйонів мав отримати телеканал АТР за кодом 2610, тобто як субсидію. Але міністр Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги, а телеканал, мовляв, має взяти участь в конкурсі. Але навіть умови цього конкурсу досі невідомі. Такі дії Міністерства реінтеграції залишили АТР без фінансування і загрожують подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію. Прийде день і правда переможе. Товариство підтримки України в Латвії надіслало листи зі словами підтримки незаконно засудженим кримським татарам, які перебувають у тюрмах окупованого Криму та Росії. Активісти з Товариства підтримки України з початку окупації щорічно виходять з пікетами до російського посольства в Латвії. Акцію з листами бранцям Кремля організували через обмеження у зв'язку з пандемією COVID-19. Хоча, за словами активістки Тетяни Лазди, писали листи і раніше, але політв'язні не завжди їх отримують. Листи ми надсилали і раніше, але оскільки ми зібратись не можемо ніяк всі разом, то ми кожен вдома з плакатом «Крим – це Україна» і мені надіслали фотографії. Але ми так подумали, що цього було б малувато, тому всіх тих, кого знайшли прізвище з 70 людей, всім написали листи. Писали, звичайно, про те, що ми віримо, що вони скоро повернуться додому, бажали здоров'я, трошки писали про свою організацію, трошки про Латвію. Росія знищує самобутність українців та кримських татар і полює за незгодними. Про це заявив представник України в ООН Сергій Кислиця під час дебатів щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму. За його словами, Росія жадає асимілювати корінне населення півострова і вже перекинула туди щонайменше 500 000 своїх громадян. Водночас полює на кримських татар, як це було минулої середи. Тоді в ході чергових масових облав були заарештовані ще 5 людей. Посол Кислиця нагадав російському делегату в ООН Дмитрію Полянському, що окупантам доведеться відповідати за свої злочини. А тема Криму буде закрита тільки після звільнення півострова. А за виправдання окупації варто було б нагородити російських дипломатів медалями Російського Міністерства оборони, каже Кислиця.
As you can see, it clearly indicates the date of Як the бачите, beginning тут of the чітко вказано дату початку їхньої військової спецоперації – 20 лютого 2014 року, задовго до так званого референдуму на півострові. Я думаю, що ми повинні попросити Міністерство оборони Російської Федерації нагородити російських дипломатів цією медаллю, щоб кожен раз, коли вони повторюють свою мантру про бутафорський референдум в Криму у березні, вони згадували про день початку російської окупації в лютому, який був засвідчений Міністерством оборони Росії. Крим перетворився на плацдарм військової загрози для вільної частини України та всього регіону, каже представник Німеччини Крістоф Хойсген. Він наголосив, що Росія наводнила півострів зброєю та військовими і регулярно проводить злочинні призови до окупаційного війська серед місцевого населення. Крім того, Хойсген нагадав, що Росія зобов'язана допустити на півострів міжнародні правозахисні місії. Ми особливо стурбовані долею кримських татар. Колись це була більшість в Криму, тепер вони стали меншиною. Вони перебувають під прицільним ударом, загратовуються в тюрмах, страждають від маргіналізації, асиміляції, втрачають свою самобутність. Росія стверджує, що все дуже красиво в Криму. Але я хочу запитати російського представника, чому Росія не допускає незалежні місії, незалежних спостерігачів для встановлення фактів по ситуації з правами людини в Криму. Это делают ежегодно около миллиона украинцев, по-прежнему отдыхающих на полуострове. This year will mark the 30th anniversary of Ukraine's independence from the former. Вот мой немецкий коллега опять картинно сокрушался, что мы якобы никого на полуостров не пускаем. Спросите у ваших соотечественников, в том числе из Бундестага, которые регулярно в Крыму бывают. Лично вас, кстати, и мы, и крымчане в Крым приглашали. Может быть, вы просто поиздержались и намекаете, чтобы мы вам билет купили? Так скажите прямо, зачем темнить? Відтепер українські банки зобов'язані обслуговувати жителів окупованого Криму без довідки внутрішньо переміщеної особи. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України. Жителі Автономної Республіки Крим та міста Севастополя є резидентами України, а підтвердження цього статусу довідкою ВПО не є обов'язковим. Крім цього, в НБУ також наголосили на неприпустимості дискримінації у будь-яких фінансових операціях жителів окупованого Криму. Національний банк наголошує на неприпустимості дискримінації жителів Криму та міста Севастополя під час банківського обслуговування, необхідності надання повного доступу до фінансових продуктів і сервісів усіх громадян України, які проводять звичайні фінансові операції, щодо яких у банків відсутні підозри. Один український військовий загинув, ще двоє поранені на Східному фронті. Впродовж минулої доби окупанти 20 разів зривали тишу. Поблизу Зайцевого ворог бив з мінометів 82-го калібру та гранатометів. Загинув боєць бригади імені Якова Гандзюка Дмитро Сердак. Ще один воїн отримав поранення. Неподалік Красногорівки ворог гатив 120-м калібром, а біля Пісків – з великокаліберних кулеметів та снайперської зброї. Один український захисник дістав вогнепальне поранення. З мінометів ворог обстріляв житлові квартали хутора Вільний на Луганщині. Міни вибухали на подвір'ях. Внаслідок важких множинних поранень загинув 74-річний місцевий житель. На всі обстріли російських окупантів українські військові відповідали вогнем. А за даними розвідки, Росія продовжує посилювати свої підрозділи через неконтрольовану ділянку кордону. Цього місяця на тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях з Російської Федерації завезено близько 2000 тонн пального. Водночас здійснювалась ротація кадрових російських офіцерів на командних посадах з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів.
Окрім того, для посилення передових позицій окупаційних військ прибув зведений снайперський підрозділ Збройних сил Російської Федерації, озброєний снайперськими комплексами різного калібру російського та іноземного виробництва. Селам алейкум, харлах шамлар, сағылатыр телеканалының телесерджілері Сейфатер Қырымның сесі яйында олмалы деген марафонны серетесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова жалшам. Невбетеке 2 саат içerisinde Қырым ве Қырым etrafında өзберген сонки хаберлерінің ВАТР телеканалының аледа bulunmakta devam etken mali problemleri meselelerini müzakere edecekmiz. Sonki haberler sırasında şunu kaydetmek gerek ki Ukraynaga resmi iş ziyaretinin Litvanya Tышышлары Назира келіп çıktı. Litvanya Tышышлары Назира Украина президенті Владимир Зеленский ve da birçok diğer mında bulungan insanlar, hususan ATR telekanalının baş müdürünün muavini Ayder Mujdabayev'nin, Kırım Tatar Milli Meclis azası İlmi Umerov'nin, siyasi mabüslerinin, sabık siyasi mabüs İsmail Ramazanov ve da birçok diğer faallerinin görüşüvler geçirdi. Biz iletişimde canlı bağda İlmi Ağa Umerov var. O da Landsberg'sinin görüşken. Selam aleykum İlmi Ağa. Алейкум селям. İlmi Ağa, Tunev'inki görüşünüz hakkında bazı tavsiyatlarını şimdi bizge açıklay bilesiniz mi? Niyakta laf ettiniz Litvanya Tышышлары Nazira'nın nasıl münasebet olup geçti? Öyle ayırda bir lahırda olmadı. Bir toplaşıdayın geçti. Teşkil etken mitropolit Epifani kırış sözünü ayttı ve başka kırışmadı geçken münasebetlerge, laflarga. Donetsk, Lugansk taraftan olgan yana uların problemalarının uğraşan hukukçular var edi, pravozащитникler ve eski siyasi mahpuslar. Kırım Tatarlarından Edem Bekirov'un kızı Eleonora, Sadık siyasi mahpus İsmail Ramazanov ve meclisin temsilcisi hem de cinayi işten geçken meclis azası, meclis reisinin muavini İlmi Umerov. Men bulundum. Gazetacı, yani jurnalist Ayder Mujdabayev sözge çıktı. Yaxşı bir görüşü olup geçti. Ya nasıl meselelerini köterdiniz? En esas mesele ele olup çıktı, ATR meselesi oldu. Kalganları bir malumat olarak Avrupa Şurası'nın rezolüsyası hakkında ayttım. Platforma, Krimskaya platforma hakkında birkaç söz ayttım. Ve ATR hakkında. Malum olğanı ki bu, yani bu günge kadar biz ATR telekanalımızın yayınında bu Seyf ATR marafonlarını ötküremiz. Bu demek ola ki da bizim mali problemlerimiz çözülmedi. Birkaç müddet evvelsi ATR telekanalının çalışanları, kadimleri ve idareciliği Litvanya'ya böyle yardım müracaatının bulungan edi. İşte Landsberg'sinin bu haqda haberi var mı ve ne ayttı? Haberi var. Men öz çıkışımda ayttım bele Litvanya yolbaşçılarına hem hükümetine hem parlamentosuna hem prezidentine müracaatta bulundular. ATR'ın hadimleri ve sahibi daha cevap almadılar. Ama o bu yer çıktı lafımı bölüp ayttı, men bilem bu mesele hakkında sizin ministerden min tot
тимчасово оккупованных территорий министрінен лaf etken bu meselede ama ne hakkında laf etken ve ne nasıl söz bergen bilmeyeyim ama başka vasıtalardan bilemiz minister bu da müracaatta bulungan. Maddi problemalarını çözmeye yardım etsen atayarın diyor. Aşikar ki Bir taraftan o'zi ayın oyunlar oynay ve ATR'ın akçıları dep aytam men. Çünkü gerçekten de büdjetke koyulgan akçıların şundandan çıkarıp bir başka statyadan masraf etmeye tırışalar. Ve bunu göz aldında tutup başka devletin temsilcisine sen para ver demek ben bilmiyorum nasıl bet olmak gerek o adamda. Bu sadece Litvaniyaga öyle müracaatnen bulunmadı Reznikov. Aklınızda olsa G7 memleketlerine de müracaatta bulunup işte ATR telekanalına mali destek edebilirsiniz mi degen böyle bir teklifte ve ricada bulungan edi. Bu hakikaten de böyle absürt olgan bir şey. Aşikar ki Litvanya hükümetinde çalışkan insanlar bugün Ukrayna hükümetinde çalışkan bazı insanlardan bizge daha çok yakın ve daha çok destek vermeye hazır. Ilmiyaga nasıl düşünüyorsunuz? Eğer de öyle olsa işte hükümet paralarını bizge ayırmasa ve ATR telekanalı Litvaniyaga koçmege mecbur kalsa bu ne demek olacaktır? Ben öyle olganını asıl istemeyeyim. Evet, mında kalıp mında çalışmak gerek. Ama Litvanya yardım vermeye razı olsa ben belirtsem koçup değil de maddi yardımdan misal için Sputnik ya da Arenda binaların böyle büyük masrafların özüne alsa yaxşı bir destek olur edi. Ya bu Ukrayna hükümeti için böyle rezalet maskaralık değil mi sizce? Maskaralık hakkında laf yürütecek olsak o kadar çok misaller var. Ben belirtsem bundan çok zarar görmez Ukrayna hükümeti, Ukrayna devleti. Ne kadar özünü güldürürler bu koronavirüsle, ne kadar özünü güldürürler başka işlerle açıkta koşulsa bir şey olmaz. Sizince bularga bakar ekende nasıl bir neticeni çıkarmaga mümkün işanç yok mu hükümetke? Ya da bu pek böyle bir radikal netice? Bizim hükümetke? Yok, evet Ukrayna hükümetine. Ukrayna hükümeti bugün görüngen vaziyette pek verecekке benzemiyor. Şimdi böyle hadiseler olan men onların biraz sizinle de laf etmege isterdim. Koresiniz bir taraftan işte ATR telekanalında mali problemler yaratılıp bizim kapatılmamızga mecbur etme yollarını şimdi işke kirseteler. Diğer taraftan işte sanki bu demek Rusiyaga çalışkan, Rusya'nın 5. kolonnası olgan insan yani Medvedchuk'a karşı işte sanksiyalarını kirseteler ve böyle pro-Ukrayna ihalesinin simpatiyalarını kazana demek bu hükümet. Diğer taraftan Kenya böyle pro-Ukrayna pozisiyasında bulungan Sternenko olsun onu yakalayıp bir başka aslında onu başka dava boyunca kabahatlaydılar. Şimdi başka bir dava çıktı. O dava boyunca işte onu hapishaneye 7 yılga mahkum ettiler ve o sebepten binlerce insanlar işte sokaklara çıktı ve ilahli. Buna nasıl düşünüyorsunuz? Bu yapkan hareketleri neden sebep böyle ola hatik şekilde yani bir şeyini yaparlar ona karama karşı bir şey yaparlar. Hiç anlaşılmagan böyle disonans olgan hareketlerinin sebepçisi nedir sizin fikrinizce? Yani bu sadece tecrübesizlik mi ya da belki ayrı bir taktika, stratejiya bir şey için? Belki taktika, stratejiyadır ama pek bir şeyin içinde görünmüyor ve onu anlamak mümkün değil. Gerçekten de 3 tane
dava, yani 3 tane iş hakkında aytıp geçtim. Şimdi üçü farklı. Bir-birine oşamay. Özleri bir pozisyonu alıp olamaylar, tutup olamaylar. Ve çeşitli türlü vektörlerden bir hareket yaparlar, belliler saylavcılar hepsi onlara koşular. Ben belirlesem gelecek saylavlarda prezident ikinci sırok saylavlarına iştirak etmeye hazırlanıp başladı. Zaten bu haqda endi aytılgan edi onun tarafından bile. O'zi aytgan edi. Ne? Ama şimdi hazırlık başlandı. Ya sizce böyle ketecek olsa, yani böyle hareketler yapılacak olsa aslında Zelenskiy'nin ikinci turda iştirak edip kazanması ihtimali var mı? Aslında bu 4 yılını bitirebilecek mi? Çünkü bana большинствоda koregenimizge göre şimdi anda da böyle birçok diğer işte fikirler var. Demokratik sayılar olsa, gerçek demokratik sayılar olsa geçip olamaz. Bu da 3 yılı var. Hepsi возможностьlerin joyar. Ya sizce demokratik olmayan bir saylavlarının ihtimali var mı Ukrayna'da? Ukrayna'da Allah'a şükür her vakt saylavlar demokratik saylavlarga pek yakın geçiyor. Bir şeyler uydursalar bile çok değil. Rusya ya da Belarus'a bakın nasıl yazalar, ne isteseler onu yazalar. Bizde saylavcıların aldatalar ama reylerin gerçekten nasıl reyde sayarlar. Şunu da soracak edim Hilmi ağa, bugün malum olğanı gibi işte bizim Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçılarımız, Milli Meclis reisimiz ve de birçok diğer böyle faal insanlar toplaşığı olup geçe. Bu kene Kırım platforması meselesinde, işte Kırım'da insan hakları bozuluğu meselesinde degen böyle bir konuşup şimdi ötkərli. Men yanlışmasam şu dakikaları siz beni düzeltirsiniz. Bir neticelerini bekleysiniz mi? Ne bekleysiniz? Öyle konuşuların neticeleri uzak netice dep sayam men. Çünkü konuşudan sözge çıkan insanlar öz bilgilerini birbirine aytalar ve neticesi umumi bir proseslerin neticesinde olup çıkar. Ben dinlep oturdum o konferensiyanı başından sonuna kadar. O bitti yarım saat evvel. Ben de takip ettim ama bitken eken endi. Son? Bir kritika yapmağa, kichkene bir kısmını kritika yapmağa hazırım. Çünkü Kenne'de konferensiyanı bitireyatqanda minister yardımcısı muavini, zam ministra aytты, kene böyle sözler. Gerek Kırım'da ve Donbass'ta adamların til tapmağa ve adamların yumşatmağa, adamların yaxşı usullar aytıp, Rusça aytkanda завоевать их сердца. Son deokupasiya hakkında düşünmek gerek. Men misal üçün öyle düşünmeyeyim. Yani kalplerini kazanmasan demek deokupasiya hakkında düşünmek gerek mi? Yani işgalden kurtarmak gerek mi? İskусственно toldurdular Kırım'ını. Bir 44 senesinden son, bir 14 senesinden son toldurgan son biz onların fikrine bakıp iş tutacağımız. Deokupasiya olmak gerek. Toprak Rusya ayırıp algan toprağın kaytarmak borçlu. Eski sınırlarga geçip
son deokkupatsiya yapıp, undan son başlamak gerek lafını. Nasıl kompensatsiyalar olacak, kontribusiyalar olacak, bilmem başka bir şeyler, kimin hapsке kapayacaklar, kimin haklarını azlaştıracaklar. Misal için 5-10 yıl saylavda iştirak etmeye mümkün değildir. Ve 15-20 yıl devamında saylav geçirmemek şu teritoriyalarda ben öyle düşünüyorum. Çünkü gerçekten de Ukrayna'ya taraftar olmayanca insanlar hiçbir vakit Ukrayna'nı bu teritoriye destek etmez. Çok çalışmak borçlular. Ve en esası Kırım'ın statüsünü değiştirmek gerek, deokkupasyonu beklemeyip. Bunun hakkında da hiç söz yükseltmediler. Tek bizim temsilcilerimiz Mustafa Ağa, Rifat, bundan da çıkışta bulundu, Rustem Umerov, tek bunlar ayttılar. Bu автономия, Kırım Tatar avtonomiyası hakkında. Ne vakit başka milletin temsilcileri, hükümette çalışkan insanlar çokça bu meseleyi de aytıp başlasalar son imkan olur kabul etmeye. Ama kabul etmeye mutlak Ukrayna borçlu. Bu 3 tane zakonunu, 3 tane kanununu kabul etmeseler deokkupasyada olmaz. Ona imkan yaratılmagandayın görünemağa. İmkan yaratmasalar elbet bir şeyin neticesini görmezler. Qo'shilaman Ilmiyaga, chunki fikrlarınız gayet mantıklı. Zaten bunu biz ko'ramiz. Ne kadar mana bu kanun loyihalarining qabul etilmesi Ukraina için, Ukraina'nın işgal etilgan topraklarını azat etmek istikametinde yapkan faaliyeti için muhim. Ama ne yazık ki Ukrayna hükümeti ve hakimiyeti sırasında buna işte böyle siyasi irade mi yok diyeceğim ya da hepsi sırasında siyasi irade mi yok diyeceğim. Çünkü görgenimizge göre ne yazık ki kendi bu kanun loyihalari kabul etilmey qala. Çok sağ olunuz Ilmiyaga, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için eyliklerde ko'rdik. Ilmiya Umerov, Kırım Tatar Milliy Meclisi Reisimizdin birinci muavini bizle canlı bağda edi. Saygılı dostlar, hakikaten bugün Ukrayna'nın paytaxtı Kiev'de böyle bir video konferensiya o'tkazildi. Bu video konferensiyada işte işgal etilgan topraklar meselesi muzokara etildi. Hususan işgal etilgan Kırım'da vaziyet ve bu yönelişte yapılması gerek olan faaliyetler de böyle laf etildi. Ilmiyaga'nın aytıp geçkenine ko'ra bu konferensiyada demek Milliy Meclisimizin reisi Rifat Ağa Çubarov, Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Ağa Cemilov, Golos firkasından Rustem Bey Umerov ve da birçok diğerleri iştirak etkenler. Tunevinde saygılar arkadaşlar, Kiev'de böyle bir muzakereler diskusyon panel dep aytalar, böyle muzakereler tedbiri o'tkazildi. Bu muzakereler tedbirinde çeşit işte Litvanya, Polonya, Türkiye böyle diplomatik seviyesinde qo'shilgan temsilciler var edi ve bunun beraberlikte bu diskusyon tedbirge işgal etilgan Kırım'dan bizim savdoshlarimiz, semirdeşlerimiz de qo'shildi. Neriman Ağa Celal mesela ya da Akkor Çalaycı Lütfiye Zodiyeva o bizle şimdi canlı bağda. Selamun aleyküm Lütfiye Hanım. Hayırlı akşamlar. Cümlemizge Lütfiye Hanım, siz Tunev'in böyle muzakereler diskusiyasında tedbirinde iştirak ettiniz. Hangi bir tekliflerle çıktınız, ne aytarsınız? Tunev gerçekten de mühim bir görüşüf oldu. Biz de elimizden gelgenimizni yapmağa tırıştık ve bütün misafirlerge öyle birkaç fikir anlattık. Birinciden bütün bu memleketlerde öyle diskusiyalar geçirmeye gerek Kırım'da olan vakayalar hakkında. Çünkü çok insanlar
білмейлер ве білселер де терен не ола, насыл поранталарынан насыл вақиялар ола, олар білмейлер. Ve bu sebepten öyle bir diskussiyalar türlü memleketlerde biz organize etse olsak bu pek yaxşı olur inşallah. İkinciden bütün siyasi mahpuslarını azat etmek için ellerinde olan nasıl aytayım, siyasi ve siyasi değil instrumentlerini işletsinler dep öyle ricada bulundum. Çünkü biz bilemiz geçen sefer siyasi mahpusların çıkarılganda başka devletler koşulaydı ve bu sefer de onlara öyle bir ricada bulundum. Siz de hoş olunuz ve bütün Kırım'da olan siyasi mahpuslar azat olsunlar. Bir iki insan değil. Asıl da 100'den ziyade insanımız var. Onlar hepsi anda cinayetsiz hapishanelerde oturarlar. Hem yaş hem kart insanlarımız. Bu sebepten onlarını andan acele çıkarmağa gerek. Ve elbette onlardan en birinciden bizim kart insanlarımız, hasta insanlarımız. Çünkü onların arasında 50 yaşında, 60 yaşında, 60'tan ziyade bile yaşında olan insanlarımız var. Ve onlara da nasıl aytayım, daha çok emniyet vermeye gerek de öyle anlattım. Lütfen hanım, nasıl destekni bekleysiniz resmi Kiev'den? Yani sizin fikrinizce nasıl bir yardımları şimdi sizlerge tesir edebilir, yardım edebilir? Nasıl bir destekke muhtaç şimdi Kırım? Aslında şimdi biz anlayamaz bu bugünkü vaziyette en güçlü bir yardım bu sözdür ve bu ne kadar Kırım hakkında bütün dünyaya yanılıklar tarqatılsa daha çok insanlar bilecek ve daha çok insanlar öz narazılığını gösterecekler. Çünkü ben anladım bayağı insanlar aytkanıma göre terenden Kırım'da olan vaziyetini bilmiyorlar. Aslında çok insanlar Rusya propagandasına inanırlar çünkü onların instrumentleri pek güçlü ve Garbi memleketlerde da pek derin onların propagandası işliyor. Bu sebepten elbette biz Kırım'dan ve Ukrayna'dan öz fikirlerimizni, öz nasıl aytayım, aslında gerçekten ne olganını anlatmağa daha güçlü gerekmez. Yani sizin fikrinizce şimdi resmi Ukrayna'nın yapabileceği böyle en gerekli mühim şeylerden biri bu sadece işte informasyon cebede olan bitenlerini anlatmak. Doğru mu? Elbette pek bu değil ama Tunyanko... Ya bundan gayrı ne? Tunyanko konuşunun en mühim meselesi Kırım platformasıydı ve bu platforma içinde pek çok sualler var ve informasyon tarafından yapılan işler ve bu tek bir tane gaye. Ondan gayrı daha çok işler var. Elbette bu işlerden de uğraşmaya gerek. Mesela için Kırım Tatar tili hakkında ondan gayrı siyasi mahpusların hakkında su meselesi var. Ondan gayrı çok sualler var ama Tunyanki görüşüde bu sualler hepsi ayrıca bakılmadı çünkü bu umumi bir görüşüydü ve bu görüşte en birinciden insanlarımızın hakkında laf ettik. Sizin fikrinizce bu tüzülgen
Kırım platforması nasıl düşünüyorsunuz? Buna semereli olması için ne olmalı? Yani bu platformaga böyle umutlarını besleysiniz mi? Aslında gerçekten ben eminim biz hepimiz elimizden gelgenimizni yapmaga kerekmiz. Bizde bugün men Kırım'da yaşayan insanlar için laf edeceğim çünkü munda betleşemiz, laf etemiz. Biz eminmiz, biz hepimiz bugün en birinci ne yapmaga kerekmiz? Bizim semedeşlerimiz için kureşmege kerekmiz. Bu alda susıp oturmak bizge layık değil çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkanına göre eğer bir adam bir hayırsız bir işini görse, yaramay bir işini görse, on en birinciden yürekten, son sözden, son öz elinen bu hayırsız işini toxtatacak. Bu sebepten elbette biz bugün öz narazılığımızı gösteremiz. Ellerimizde olan çaresine göre kureşmege tırışamız. Ve biz bekleyemiz elbette bu bizim hareketlerimizge Ukrayna'da ve başka memleketlerge kol tutarlar. Halkımızın kureşini anlarlar ve Tünün aytkanıma göre halkımız endi iki kere ölüm alında oldu. Birinci kere Çar Rusiyası olganda, ikinci kere Sovetler derecesinde. Bu sebepten daha bir kere öyle alga bizim halkımız rast gelmesin deyip bugün bütün memleketlerden yardım gerek. Ama biz hep öz kureşimizni devam edecekmiz. Asıl onlar da yardım etmeseler de, yardım etseler de biz inşallah biz semedeşlerimizge yardım edecekmiz inşallah. Elbette biz de bu meselede her daim sizin yanınızdamız ve çünkü bu bizim böyle bir kederimiz, bir meselesi. Fakat bunu sizin de bilgenizge göre bugün ATR telekanalının vaziyeti biraz muşkul alda kaldı. Çünkü hükümet tarafından bizge böyle mali destek kesildi. ATR telekanalına ayrılgan paralarını demek başka bir programaga geçirip o paralarını işte bölüp ATR'ge bir şey kalmayacağını degen böyle şartlarda bizlerini kaldırdılar. İşte sizin kureşiniz için yani biz kendi kıtada bulunamız. Bizim munda öz cebemiz var. Siz işgal etilgen Kırım'da bulunaz. Anda sizin ayrı cebiniz var. Buna sizin cebinizde ATR telekanalının faaliyeti ne kadar mühim? Bu yerde bizim aytkanlarımız, bizim etkenlerimiz ve ATR telekanalının kapatılabilmesi nasıl bir tehlikeni sizin cebiniz için taşıyor? Bakın elbette ATR kanalı kaç yıl devamında Kırım'da olan vakıyalarını gösteriyor ve aslında o en birinciydi. Ne zaman Rusya Kırım'a gelgende ATR aslında birinciydi. Kim 24 saat Kırım hakkında bütün vakıyaların dünyaya gösteriyordu. Ve bu işini bugün devam etti. Bu sebepten hem bizler için de hem halkımız için de ATR'ın işi pek mühim. Ve Tünün bu görüşü devamında biz bu mevzuda laf etken edik. Kırım'da çalışkan telekanallar, gazeteciler ve korrespondentler ve Kırım'dan dışarı ama Kırım'dan bağlı çalışkan telekanallar ve gazeteciler ayrı bir emniyette olmalı ve onların işleri bir usul tapılıp onlarga zarar gelmesin deyip, onlar işini devam etsinler deyip bu türlü memleketlerden hem de birinciden Ukrayna'dan öyle bir hareketler yapmalıdır. Çok sağ olun Lütfiye Hanım. Bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için Lütfiye Zudiyeva işgal etilgen Kırım'dan Akkor Çalaycı bizle canlı bağdaydı.
Акатенде сайгы достар, яғни бұл күнлері çok böyle мұйым бір тешебіслер өткерілі, іште бір тарафтан конференциялар өткерілі, Қырымдатар темсілжілерімізнен үкімет yolbaşçılara, үкімет темсілжілерінен бераберлікте ве Қырым ве Қырым etrafında çok bu meseleler müzakere edilir. Şu sırada Birleşmiş Milletler Teşkilatı çerçevesinde de Kırım ve Donbas meseleleri laf etili ve anda da yapılgan haksızlıklar ve ilahri tarif etili. Bunun beraberlikte Tunev'inde Lütfiye Hanım'dan aytıp geçkeni böyle müzakereler tedbiri geçirildi. Şimdi bu Kırım boyunca yani platforma tızılmekte. Yani elbette ki bu yapılgan epası teşebbüsler bir taraftan yani böyle bakkan vakit çok güzel ve neyse böyle faal şekilde bir şey yapıla deyip düşünmeye başlaysın. Fakat bunda hakikaten mühim sualler sırasında neticesi nasıl olacak? Elbette ki baştan neticelerini böyle belgelemek, görmek mümkün değil. İşte yaşayıp bakacakmız, görecekmiz bu platformanın faaliyeti nasıl devam edecek. Çünkü başta işte Mayıs ayında 1. summitinin ötkerileceki vaadi etilgen edi 19 Mayıs günü sonra bu 19 Mayıs gününden endi Avgust gününe böyle simvolik bir sanğa geçirildi ve o sebepten bu Kırım platforması etrafında yapılgan faaliyetlerin neticelerini de summit ötkerilgen son, summit ötkerilgen son hangi bir neticelerge, kararlarga kelgen son endi korup başlayacakmız. Men çok umut etem ki bu yapılgan hareketler ve faaliyetler sadece kağıt ve söz üzerinde kalmaz da hakikaten bir şeyler yapılır. Ama hakiki şekilde şimdi yapılgan böyle şey bu açık şekilde ATR telekanalına yapılgan böyle bir saldırı dep aytmaga mümkün. Çünkü biz endi 4 haftadan beri yayınlarımızda Safe ATR Kırım siyasi yayında olmalı degen marafonunu ötkeremiz ve şu sırada Kırım etrafında çok mühim, çok gerekli teşebbüsler olganı vakit Kırım siyasını kapatmaga çalışalar. Bu birinin hiç böyle birleştirmege olmagan şeyler, hiç birleşmegen şeyler ve men bu yapılganlarının mantığını gerçekten aytacak olsam pek anlamayım. Elbette ki çeşit türlü neticelerge gelmek mümkün ama men o gibi neticelerge gelmege isteyemeyim, men buna inanmaga isteyemeyim çünkü pek oşay 2015 senesi Ruslarının bizlerini Kırım'dan yani telekanalımızın kapatkanına men buna mında Ukrayna'nın yapacağına işanmaga istemeyim fakat ne yazık ki böyle neticelerge gelmek mecburiyetinde şimdi kalamız. Çünkü şimdilik böyle bir resmi reaksiya ATR telekanalının çağrılarına reaksiya ne işgal edilgen topraklarının reintegrasiya nazirliginden, ne prezidentten, ne prezidentin ofisinden, Deniz Şmıgal'den ve onun temsilcilerinden böyle bir cevap olarak hiçbir şey kelmey. Men ise Rus tiline geçeyim çünkü biz şimdi jurnalistimiz Айдар Муждабаев bağlana. Айдар Муждабаев журналист нам сейчас на прямой связи. Айдарга, селям алейкум. Алейкум салям. Айдарга, вот мы уже на протяжении 4-й недели проводим марафоны в Safe ATR «Голос Крыма» мая будто в эфире, но, к сожалению, до сих пор нет какой-то официальной реакции ни от Министерства реинтеграции, ни от президента, ни от офиса президента, ни от самого премьер-министра и так далее. Вот вы еще ожидаете какую-то реакцию от них, вот какие-то действия от них, или уже вы не верите в то, что это будет сделано? Ну, я в беседе с послом Литовской, с министром Литовской Республики Габриэлисом Ландсбергисом сказал, что мы исчерпали все возможности по как бы призывам к власти исправить эту ситуацию, которую они сами же и создали, поставив АТР в условия, в которых он просто реально не может выживать, потому что они знают наше материальное положение, они знают наши нужды, они знают прекрасно, за что и как мы должны расплачиваться, что вещать на оккупированной территории, и создают условия, при которых это невозможно. И складывают руки вот так вот и говорят, ну все, так теперь и будет, делайте типа что хотите. И вот я сказал, что это недопустимо, вот, и именно поэтому именно
из-за того, что такая позиция абсолютно холодная, жесткая, циничная, ожидание смерти телеканала АТР, что экраны погасли в Крыму, чтобы больше никто не показывал круглыми сутками репрессии в Крыму. Значит, вот мы обратились к Литовской Республике, потому что мы просто не видим никакого понимания со стороны власти нашей страны. К сожалению, это очень стыдно было говорить, но я привык говорить правду, и я это вижу так, вот, и мы это все видим так. Значит, и что еще сказали мы, что это же идет речь не только об игнорировании меня, там, тебя или зрителей в Крыму, хотя это высшая степень цинизма, конечно, и издевательств, устраивать каждый год такие гонки на выживание единственному телеканалу крымских татар. Но это еще и откровенный просто саботаж, игнорирование, наплевательство на решение Европейского парламента. Да, это резолюция, статья 60, которая прямо все расписывает, что должна делать украинская власть для крымскотатарского народа и конкретно для крымскотатарского телеканала АТР. Ничего ни по одному пункту не выполнено. Единственное, что там одобрено, это концепция развития крымскотатарского языка до 2032 года. Но какая концепция, если телеканал единственный для детей, который вещает на родном крымскотатарском языке, о сохранении которого, собственно, развитии идет речь в этой инициативе правительства, если он отключится от вещания, нам уже угрожают отключить западные вещатели, ну, спутники, у нас нет своих спутников, это все спутники, которые оказывают услуги, они не наши, иностранные, это они просто пока входят в положение и не отключают. Айдар, а какая была реакция господина министра? Но господин министр все внимательно выслушал. Я очень так был удовлетворен тем, что он в курсе ситуации. То есть это не то, что я ему прям там в эфире сообщил, он об этом не знал. Не то, что встреча была такая, я дословно цитировать не буду, потому что встреча была не для записи, да. Значит, то есть для него это новостью не было, он в курсе, значит, то есть об этом и в Литве знают, и журналисты литовские знают, и о нашем обращении, и посол знает Литвы, который там же присутствовал. К ним уже пришло наше обращение с просьбой о срочной финансовой помощи со стороны Литвы. И он сказал, что он тут же связался назвал он 2 чиновников нашего правительства, и он, значит, президентской вертикали, что он тут же связался и спросил, что происходит, и его заверили, что все вопросы будут решены, на что я как бы сделал свое замечание, что, к сожалению, подобные обещания, что все вопросы будут решены лучшим образом, месяц назад уже звучали из уст одного из тех самых чиновников, только на встрече с спикерами польского сейма, и с тех пор ничего не изменилось, ни звонка, ни жеста, ни желания приехать посмотреть на разрушенную ими фактически их руками телекомпанию, ну не разрушенную до конца, но сильно-сильно потрепанную этими штормами искусственными, которые они устраивали нам на протяжении прошлого, даже позапрошлого года. Даже другие чиновники, да, но эти-то вообще не интересуются и как бы ноль внимания, ведут себя как византийский двор такой, они не чиновники демократической страны. То есть и мысль такая просвечивается, что ну а что тут такого? Ну и резолюция, я так интерпретирую их поведение. Ну подумаешь, резолюция Европарламента про ассоциацию Украины с Евросоюзом, ну и что? Ну подумаешь, что в Конституции записано у нас, что мы в ЕС идем. Но мы все равно не можем не прислушиваться к рекомендациям и даже настоятельным просьбам, там написано, настаивает Евросоюз на помощи финансовой АТР, на выработке устойчивого механизма финансовой и технической поддержки. А именно об этом как раз речь не идет. Ни устойчивого, ни механизма, ничего этого нет. Они просто, откровенно говоря, плюют на главную европейскую парламентскую. А как думаешь, вот чем это чревато? Вот это игнорирование настоятельной рекомендации Европарламента, это же не просто резолюция, это резолюция принята в рамках соглашения о выполнении ассоциации Украины с Европейским Союзом. Да? Вот чем это чревато для Украины сегодня?
игнорирование этих рекомендаций? Настоять. Смотри, они формально, там же не указано сроков, да, и поэтому они формально могут заниматься этим саботажем, незамечанием рекомендаций и по этой статье, и по другим статьям. Я боюсь открывать полностью эту резолюцию. Там, я думаю, это 60-я статья, там есть и до, и после. И, наверное, там в каждой статье что-то невыполненное Украиной. Но реформы там судебные и так далее, что мы сейчас тоже видим, результаты всего этого, всей этой бездеятельности. Но тут проблема в том, что это очень сильно репутационно плохо, потому что здесь речь идет не о каких-то реформах, которые рано или поздно нужно провести, здесь речь идет об отношении государства, стремящегося стать членом ЕС, к своему коренному народу и к его единственному телевизионному каналу и народу, находящемуся в оккупации, в международно признанной оккупации. Я уверен, что наши коллеги иностранные будут спрашивать. Вот завтра я буду с польским журналистом, с известным, очень влиятельным, с Павлом Буваловичем в эфире об этом говорить. Мы будем доносить такую реакцию нашего правительства, президента и так далее на наш крымско-татарский народ и до польского сейма, и до польского правительства, и до польского президента. Но просто они не оставляют нам другого выхода, если такой демонстративный игнор со стороны власти. И в то же время, вот я написал сегодня на Фейсбуке, с чем мы пойдем на крымскую платформу. Вот мы предложили, с чем мы придем. С лозунгом «Крым — это Украина», который развесили по всем, по всему Киеву, по всей Украине. Но этот лозунг в 2015 году еще видел. Я уже тогда понял, что, в общем, посмотрев на то, что в реальности происходит, ведь до сих пор ни статус коренного народа не принят, ничего вообще в отношении крымских татар. Но тогда хоть финансировали канал АТР по минимуму, но хотя бы более-менее регулярно и постоянно. Да? Были тоже проблемы, но не додушивали, а сейчас додушивают именно, да? Демонстративно и цинично. Но я и тогда подумал, что это почти все, что вот этот лозунг, почти все, что реально власть делает для возвращения Крыма. А сейчас я могу сказать, что это, видимо, уже совсем все, что делается для возвращения Крыма, потому что с таким багажом, как полное невыполнение резолюции по коренному народу Крыма, полное невыполнение резолюции по закрытию фактически крымского телеканала, вот с этим багажом действий в отношении освобождения Крыма идти и просить о чем-то западных союзников, но они на это обязательно укажут. В этом я ни секунды не сомневаюсь, потому что спрос будет в первую очередь с Украины, как с инициатора и как с пострадавшей страны. А вы что сделали? А мы крымско-татарский канал закрыли. У нас нет денег на него, мы не хотим дать, мы хотим его на конкурс выставить и так далее, и так далее. Ну окей, садитесь, двойка. Вот такой будет разговор. Я не представляю, как с этим вообще на международную арену идти с таким бэкграундом внутренним. Чулса, Гулайдер, мы ждем сегодня вечером твою программу Prime. Кстати, кто у тебя будет в гостях? Мирослав Гай. Все, Чохса Гулайдер, мы тогда ждем тебя еще в эфире. Айдар Мождабаев, журналист, был с нами на прямой связи. А я хочу перейти к следующей не менее важной новости. Вчера суд по делу похищения и пыток человека назначил экс-лидеру Одесского правого сектора Сергею Стерненко и его соратнику Руслану Демчуку по 7 лет и 3 месяца лишения свободы с конфискацией половины имущества. Вчера вечером около здания офиса президента состоялся многотысячный митинг в поддержку активиста Сергея Стерненко. Полиция перекрыла проход к офису президента, поэтому сам митинг начался у забора напротив Союза писателей на Банковой. Протестующие заполнили всю улицу от перекрестка Шевковичной и до забора, который ограждает ОП. Митингующие выдвинули несколько требований к президенту Зеленскому. Это освободить Стерненко из тюрьмы, провести судебную реформу и уволить судей. Также они требовали отправить в отставку генпрокурора Ирину Венедиктову. На плакатах, с которыми пришли протестующие, были надписи «+1 политический заключенный», «Реформируй суды и уходи», «Приговор Стерненко» — это приговор каждому из нас. Некоторые протестующие попытались даже прорвать кордон полиции. В ответ силовики применяли слезоточивый газ. Со стороны протестующих летели снежки. Кроме того, был сожжен и один из шлемов силовиков. Во время столкновения
правоохранители задержали не менее 24 человек. По данным полиции, несколько полицейских получили ожоги глаз. Президент Украины Владимир Зеленский не вмешивается в расследование и рассмотрение уголовного дела против Сергея Стерненко и также не предлагал ему никаких должностей. Об этом сообщила пресс-секретарь Зеленского Мендель. Давайте ее послушаем. Він не втручається у розслідування і не тисне на правоохоронні органи в будь-якій справі. Публічні заяви, якими президенти намагаються долучити до цієї історії, є політизацією справи. Жодних дзвінків від вказаної засудженої особи президент не отримував. Глава держави вважає, що не має бути частиною спроб самопіару будь-якого активіста або політика. Його ім'я не має використовуватися в спробах захиститися від судового вироку. Парламентская фракция «Голос» тем временем инициирует сбор подписей за отставку генерального прокурора Ирины Венедиктовой в связи с приговором Сергею Стерненко по делу о похищении и пытках человека. Давайте послушаем народного депутата Украины из фракции «Голос» Ярослава Юрчишина. Что же он сказал на этот счет? Розпочинаємо з колегами збір підписів за відставку Ірини Венедіктової. Людина, яка спровокувала політичне рішення і вирок Сергію Стерненку, не має права займати посаду генерального прокурора. Буде апеляція, буде звільнення Венедіктової, а Труханов, Татаров, Портнов та інші, відповідальні за цей ганебний вирок, ще обов'язково понесуть відповідальність. Адвокат Сергея Стерненко, Масин Наем с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте. Добрый день. Сергею Стерненко изначально инкриминировали, как всем известно было, это такая нашумевшая статья, ему инкриминировали убийство Кузнецова, который напал на него. И сейчас вдруг всплыло совершенно другое дело о похищении непонятно кого и завладении еще чужим имуществом в размере, если я не ошибаюсь, вы меня поправите, 300 гривен. Откуда вообще это появилось? Ну, вы знаете, мы защищали его в деле по самозащите, и про это дело нам до позавчерашнего дня, наверное, даже не было известно так много, как теперь известно. Дело, я так понимаю, что было давнее 2015 года еще, и да, вы правильно понимаете, что 7 лет дали, по сути, за то, что якобы Сережа хотел завладеть 300 гривен. Откуда это взялось, не знаю. Стерненко говорил о том, что 19 февраля он был уверен в том, что вынесут оправдательный приговор. Но потом резко что-то изменилось. Вы также думаете? И что могло измениться? Мне кажется, что да, потому что в пятницу должны были огласить приговор. Ничего не мешало это сделать. Больше того, мы приехали на заседание на 10 часов, чтобы было оглашение приговора, потому что в этом же зале потом продолжалось судебное заседание по его делу по самозащите. И почему в тот день, когда уже приехал Сережа, когда уже все были в зале, резко поменялось мнение судьи и желание судьи оглашать приговор, там неизвестно. Но судя по тому, какой приговор, ну, мне понятно, что, наверное, что-то поменялось за этот период. А на чем основано сегодня обвинение? Есть ли какие-то существенные доказательства? На мой взгляд, нет. Ну а все же, на что основывается следствие и прокурор все же? Во-первых, на показаниях, которые не были, я забув, як це на русском слово, досліджені в суді. Ці докази не були досліджені в суді. Це мається на увазі показання свідків. А що стосується доказів експертиз, то також вони є сумнівними. Ми трохи детальніше про це скажемо на своєму судовому засіданні по апеляції. Адвокаты Стерненко и его соратники неоднократно говорят и подчеркивают, что дело против Стерненко является политически мотивированным. Вы также так считаете? Почему? Потому что, как вы знаете, наверное, по 3 нападениям, и как сегодня даже Юрий Луценко написал об этом, что
организаторами этих нападений были пророссийские силы. Также было известно, что организатором к организации нападения на Сережу была причастна полиция в Одессе. При таких обстоятельствах те дела, которые шились Сергею, и те доказательства, которые сейчас известны публике, мне кажется, что достаточны для того, чтобы сделать такой вывод, что это политически мотивированные уголовные дела и процессы судебные с целью минимизировать или же даже ликвидировать активность Сергея, его политическую активность, его проукраинскую активность, что, по сути, очень сильно мешает тем прорусским силам, которые с 2014 года никак не могут успокоиться там. И, в конце концов, Сережа очень активно им мешал. Мне кажется, что вот именно по этим мотивам, исходя из того, что делал Сергей, это дело является политическим. Вот бытует такое мнение, что вот все, что происходит с Терненко, это такое некое заигрывание с электоратом различных идеологий. Мы же видим в последнее время там санкции по Медведчуку, закрытие пропагандистских каналов, которые здесь работали. И вот для проукраинского такого населения, да, вот это вот, пожалуйста, вам санкции по Медведчуку, санкции по каналам и так далее. А для пророссийского населения вот вам Стерненко. Вот вы согласны вот с такой тезой, которую сейчас озвучивают? Знаете, я очень поддерживаю Дениса Казанского. Он сегодня написал очень хороший вопрос к господину Зеленскому. Он спросил, говорит, а вам не кажется странным, что что-то происходит не то, что те люди, которых обвиняют в государственной измене, радуются тому, что посадили Сергея Стерненко? Мне кажется, что это вопрос такой риторический и дает ответ на ваш вопрос, который только что задали. А как вы думаете, Зеленский, он контролирует свое окружение? Он контролирует Венедиктову, Татарова, того же Ермака? Или же они могут его просто подставлять? Но я глубоко убежден, что господин Зеленский достаточно разумный человек. То, как он контролирует свое окружение, я не могу сказать ничего по этому поводу. Но хочу напомнить, что госпожу Венедиктову он просил назначить. Ермака тоже он назначал. То есть всех людей, которые вокруг него есть, он назначал. Это, знаете, простите, что так скажу, но это не Ющенко. Мне кажется, что все-таки у Зеленского тверже воля. Мне кажется, что он достаточно хорошо контролирует тех людей, которые вокруг него есть. Кстати, вот поэтому это его ответственность. У Зеленского очень резко открестились от того, что не предлагали, они говорили, что не предлагали Стерненку никакой должности, хотя вы неоднократно об этом сообщали, эту информацию подтверждала «Украинская правда». Вот все же ему предлагали эту должность, и какую? Ему предлагали эту должность. Какую, я не скажу, потому что инициатором начала этого разговора была Юлия Мендель, которая сказала, что не предлагал, а это неправда. На этой встрече был господин Андрей Богдан и господин Иван Баканов и порядка 10 других людей, которые тоже могут подтвердить, когда это будет необходимо, что он предлагал, да, должность в одном из правоохранительных органов. Я думаю, что детальнее какую должность могу сказать сам Зеленский, если он вдруг захочет вспомнить эту встречу. СБУ? Я не могу комментировать. И скажите, вот какие последствия понесут за собой вот все же вот эти протесты? Вчера была многотысячная акция, и как заявляют протестующие, организации протестов, они будут собираться еще 27 февраля, и если все же не будут выполнены их требования, они уже говорят о том, что начнется такая бессрочная акция. К чему могут привести эти протесты? Могут ли действительно протестующие добиться выполнения своих требований? Как будет реагировать власть? Не знаю, знаете ли вы требования активистов, которые хотят выходить на акции на субботу, потому что я, например, не знаю. Но мне кажется, что выход людей на улицу — это просто о их позиции по отношению к тем действиям, которые происходят в последнее время. Поэтому к чему могут они привести?
Ну, вы знаете, если государство и власть будет прислушиваться к тем людям, которые являются народом, и которые на самом деле есть властью, то если не будут прислушиваться, то мне кажется, что весь этот конфликт, такой идеологический конфликт, может быть очень легко разрешен. Достаточно просто действительно обеспечить правосудие в данном случае и восстановить справедливость по отношению к Сергею. Если же, наверное, не будут слышать активистов, я не знаю, к чему это приведет. Самое главное, тут понимать нужно, что очень важно, чтобы, не дай бог, не было никакого насилия ни со стороны активистов, ни со стороны полиции, Нацгвардии, которые будут эти митинги охранять. А когда будет апелляция? Нам неизвестно еще. Угу. А где находится сейчас Стерненко? Я так понимаю, что в Одесском СИЗО. В Одесском СИЗО. Угрожает ли его жизни сегодня там что-то? Мне кажется, что да. Я убежден, что да, потому что он находится в Одессе. Именно в Одессе на него покушались 3 раза. И исходя из того, что господин Кива, народный депутат Украины от ОПЗЖ, сегодня или вчера, по-моему, заявил, он там собирается как-то воспитывать Сергея. Я думаю, это достаточно серьезное заявление, и я больше за то, чтобы полиция и офис генерального прокурора на это обратили внимание. Это угрожает народный депутат украинскому активисту. Народный депутат партии, член которой попал под санкции. А есть ли вероятность транспортировки Сергея Стерненко в Киев? Работаете ли вы над этим? Да, мы над этим работаем. Сейчас главное, чего мы добились, что некоторые меры безопасности были к нему применены, и он сейчас будет в камере, которая будет хоть как-то эту безопасность гарантировать, но тем не менее риск все равно остается. Что будет дальше происходить по перевозку его в Киев или нет, будем чуть позднее говорить об этом, потому что на данном моменте пока у нас нет подтверждения такого решения. И последний, Массив, вот вопрос к вам не как к адвокату Сергея Стерненко, а как к человеку, который хорошо с ним знаком и, наверное, в какой-то степени дружит. Вот кто такой действительно Стерненко? В Одессе говорят, что он был не только проукраинским активистом, но и человеком, который имел отношение к крышеванию наркоточек. В большинстве это говорят полицейские, которых зачастую Стерненко очень часто критиковал. В СМИ была информация, что он сотрудничает с службой безопасности Украины и так далее. Очень много действительно информации. Вот кто же такой все же Сергей Стерненко? Смотрите, я Сережу знаю с следующего дня после 3-го нападения. Когда он приехал в Киев, я поехал вместе с друзьями, мы поехали к нему в больницу. И более близко с ним познакомился тогда, когда через 2 месяца после этого напали на Катю Гандзюк. И, конечно же, еще больше нас выделило то, что Катя позднее умерла вследствие нападения. И Сергей тогда был прав, он сказал очень важную вещь, что тогда нас всех обвиняли в том, что мы пиаримся на смерти Кати. Сергей сказал о том, что не дай бог, если может что-то случиться, пиарьтесь как только можете. Поэтому то, что я знаю про Сергея, это то, что он отстаивал такую позицию, что, во-первых, про украинскую позицию, во-вторых, и мы на это всегда настаивали, я как адвокат, и как активист, я как человек, как кто угодно, что в любых политических вопросах несогласие одной стороны с другой никогда не должно быть никакого насилия. Если насилие есть, должно быть очень четкое, понятное оценка этих действий правоохранительными органами. Только очень важно, чтобы к такому расследованию, к таким действиям было доверие. Поэтому то, что я знаю про Сергея, то, что он, конечно, больше для меня проукраинский активист, которому я доверяю больше, чем тем расследованиям, которые против него были, по моему мнению, сфабрикованы.
Спасибо вам большое. Чухсагул у нас Масинаем, адвокат Сергея Стерненко, экс-лидера Одесского правого сектора, был с нами на прямой связи. Напомню, вчера суд по делу похищения пыток человека назначил Сергею Стерненко и его соратнику Руслану Демчуку до 7 лет и 3 месяцев лишения свободы с конфискацией половины имущества. Но я с вами не прощаюсь, я говорю вам до свидания. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Смотрите, не пропустите, а далее мы вернемся в наш эфир и продолжим марафон. Коршкин. Литва завжди допомагатиме Україні та просуватиме її інтереси. Про це міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив на зустрічі з українським духовенством, послом України в Литві, радницею уповноваженого Верховної Ради з прав людини, представниками Меджлісу, колишніми політв'язнями та представниками першого кримсько-татарського телеканалу АТР. Габріелюс Ландсбергіс зазначив, що Литва є другом України і продовжуватиме свою підтримку нашої держави. Також міністр закордонних справ Литви додав, що дружба між Україною та Литвою міцнішатиме поза геополітикою. Учасники також говорили про звірства російських окупантів над політв'язнями на окупованих територіях та системні порушення прав людини. Зокрема, звільнені бранці розповіли про жахливі факти, які вони пережили на власному досвіді. Йшлося і про ситуацію із кримсько-татарським телеканалом АТР, який фактично знаходиться на межі існування. Насамкінець міністру Ландсбергісу подарували кримсько-татарський прапор та копію секретного донесення першому секретареві ЦК КПУ від очільника КДБ УРСР про мітинги кримських татар. Про це на своїй сторінці у Фейсбук проінформував заступник голови Меджлісу Ільмі Умєров. За його словами, документ 1989 року підтверджує підтримку кримськими татарами литовців у їх боротьбі за незалежність. У 1863 році у нас виникла революція проти царської Росії. І фактично у нас була та сама ситуація з нашими друзями з Польщі та Білорусі. Ми говорили тоді, що ваша свобода – це наша свобода. І зараз я можу повторити ці слова. Україна демократична, вільна, територіально цілісна – це країна в колі нашого інтересу. Я впевнений, що ви переможете. АТР – джерело правди про репресії в Криму, тому припинення його фінансування неприпустиме. Про це заявив перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял на онлайн-конференції, організованій Міністерством закордонних справ України. За участі міністрів закордонних справ України, Литви, Латвії та заступника міністра закордонних справ Туреччини, громадські активісти, правозахисники та представники корінного кримсько-татарського народу обговорили репресії в окупованому Криму та ситуацію з телеканалом АТР. Правдива інформація про події в окупованому Криму блокується Росією. Доступ до неї вкрай обмежений. Тому ми занепокоєні припиненням фінансування українським урядом першого кримсько-татарського телеканалу АТР, який ми дивимось, щоб знати правду про порушення прав людини. З держбюджету цього року Мінфін виділив Мінреінтеграції 348 мільйонів гривень на програму забезпечення інформаційного суверенітету України та розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. З них 50 мільйонів мав отримати телеканал АТР за кодом 2610, тобто як субсидію. Але міністр Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги, а телеканал, мовляв, має взяти участь в конкурсі. Але навіть умови цього конкурсу досі невідомі. Такі дії Міністерства реінтеграції залишили АТР без фінансування і загрожують подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію.
Прийде день і правда переможе. Товариство підтримки України в Латвії надіслало листи зі словами підтримки незаконно засудженим кримським татарам, які перебувають у тюрмах окупованого Криму та Росії. Активісти з Товариства підтримки України з початку окупації щорічно виходять з пікетами до російського посольства в Латвії. Акцію з листами бранцям Кремля організували через обмеження у зв'язку з пандемією COVID-19. Хоча, за словами активістки Тетяни Лазди, писали листи і раніше, але політв'язні не завжди їх отримують. Листи ми надсилали і раніше, але оскільки ми зібратись не можемо ніяк всі разом, то ми кожен вдома з плакатом «Крим – це Україна» і мені надіслали фотографії. Але ми так подумали, що цього було б маловато, тому всіх тих, кого знайшли прізвище з 70 людей, всім написали листи. Писали, звичайно, про те, що ми віримо, що вони скоро повернуться додому, бажали здоров'я, трошки писали про свою організацію, трошки про Латвію. Росія знищує самобутність українців та кримських татар і полює за незгодними. Про це заявив представник України в ООН Сергій Кислиця під час дебатів щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму. За його словами, Росія жадає асимілювати корінне населення півострова і вже перекинула туди щонайменше 500 000 своїх громадян. Водночас полює на кримських татар, як це було минулої середи. Тоді в ході чергових масових облав були заарештовані ще 5 людей. Посол Кислиця нагадав російському делегату в ООН Дмитрію Полянському, що окупантам доведеться відповідати за свої злочини. А тема Криму буде закрита тільки після звільнення півострова. А за виправдання окупації варто було б нагородити російських дипломатів медалями Російського Міністерства оборони, каже Кислиця. Як бачите, тут чітко вказано дату початку їхньої військової спецоперації – 20 лютого 2014 року, задовго до так званого референдуму на півострові. Я думаю, що ми повинні попросити Міністерство оборони Російської Федерації нагородити російських дипломатів цією медаллю, щоб кожен раз, коли вони повторюють свою мантру про бутафорський референдум в Криму в березні, вони згадували про день початку російської окупації в лютому, який був засвідчений Міністерством оборони Росії. Крим перетворився на плацдарм військової загрози для вільної частини України та всього регіону, каже представник Німеччини Крістоф Хойсген. Він наголосив, що Росія наводнила півострів зброєю та військовими і регулярно проводить злочинні призови до окупаційного війська серед місцевого населення. Крім того, Хойсген нагадав, що Росія зобов'язана допустити на півострів міжнародні правозахисні місії. Ми особливо стурбовані долею кримських татар. Колись це була більшість в Криму, тепер вони стали меншиною. Вони перебувають під прицільним ударом, загратовуються в тюрмах, страждають від маргіналізації, асиміляції, втрачають свою самобутність. Росія стверджує, що все дуже красиво в Криму. Але я хочу запитати російського представника, чому Росія не допускає незалежні місії, незалежних спостерігачів для встановлення фактів по ситуації з правами людини в Криму. Это делают ежегодно около 1 миллиона украинцев, по-прежнему отдыхающих на полуострове. This year will mark the 30th anniversary of Ukraine's independence from the former. Вот мой немецкий коллега опять картинно сокрушался, что мы якобы никого на полуостров не пускаем. Спросите у ваших соотечественников, в том числе из Бундестага, которые регулярно в Крыму бывают. Лично вас, кстати, и мы, и крымчане в Крым приглашали. Может быть, вы просто поиздержались и намекаете, чтобы мы вам билет купили? Так скажите прямо, зачем темнить?
Відтепер українські банки зобов'язані обслуговувати жителів окупованого Криму без довідки внутрішньо переміщеної особи. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України. Жителі Автономної Республіки Крим та міста Севастополя є резидентами України, а підтвердження цього статусу довідкою ВПО не є обов'язковим. Крім цього, в НБУ також наголосили на неприпустимості дискримінації у будь-яких фінансових операціях жителів окупованого Криму. Національний банк наголошує на неприпустимості дискримінації жителів Криму та міста Севастополя під час банківського обслуговування, необхідності надання повного доступу до фінансових продуктів і сервісів усіх громадян України, які проводять звичайні фінансові операції, щодо яких у банків відсутні підозри. Один український військовий загинув, ще двоє поранені на Східному фронті. Впродовж минулої доби окупанти 20 разів зривали тишу. Поблизу Зайцевого ворог бив з мінометів 82-го калібру та гранатометів. Загинув боєць бригади імені Якова Гандзюка Дмитро Сердак. Ще один воїн отримав поранення. Неподалік Красногорівки ворог гатив 120-м калібром, а біля Пісків – з великокаліберних кулеметів та снайперської зброї. Один український захисник дістав вогнепальне поранення. З мінометів ворог обстріляв житлові квартали хутора Вільний на Луганщині. Міни вибухали на подвір'ях. Внаслідок важких множинних поранень загинув 74-річний місцевий житель. На всі обстріли російських окупантів українські військові відповідали вогнем. А за даними розвідки, Росія продовжує посилювати свої підрозділи через неконтрольовану ділянку кордону. Цього місяця на тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях з Російської Федерації завезено близько 2000 тонн пального. Водночас здійснювалась ротація кадрових російських офіцерів на командних посадах з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів. Окрім того, для посилення передових позицій окупаційних військ прибув зведений снайперський підрозділ Збройних сил Російської Федерації, озброєний снайперськими комплексами різного калібру російського та іноземного виробництва. Салям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая будет в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В рамках нашего марафона мы обсуждаем основные события, новости сегодняшнего дня. И этот эфир я хочу начать со следующего информационного сообщения. В Генеральной Ассамблее ООН 23 февраля прошли дебаты по ситуации на временно оккупированных территориях Украины, в том числе на оккупированном Россией Крымском полуострове. Там выступал постоянный представитель Украины при Организации Объединенных Наций Сергей Кислица. Вот что он сказал. Давайте его послушаем. Як бачите, тут чітко вказано дату початку їхньої військової спецоперації – 20 лютого 2014 року, задовго до так званого референдуму на півострові. Я думаю, що ми повинні попросити Міністерство оборони Російської Федерації нагородити російських дипломатів цією медаллю, щоб кожен раз, коли вони повторюють свою мантру про бутафорський референдум в Криму у березні, вони згадували про день початку російської окупації в лютому, який був засвідчений Міністерством оборони Росії. А вот постоянный представитель Германии при ООН Христоф Хойскин снова напомнил о препятствиях для доступа иностранных мониторинговых делегаций на территорию оккупированного полуострова. Вот что он сказал. Давайте вместе послушаем. Ми особливо стурбовані долею кримських татар. Колись це була більшість в Криму, тепер вони стали меншиною. Вони перебувають під прицільним ударом, загратовуються в тюрмах, страждають від маргіналізації, асиміляції, втрачають свою самобутність. Росія стверджує, що все дуже красиво в Криму. Але я хочу запитати російського представника, чому Росія не допускає
надає незалежні місії, незалежних спостерігачів для встановлення фактів по ситуації з правами людини в Криму. Первый заместитель постпреда России при ООН Дмитрий Полянский в хамской себе манере сказал следующее. Вот мой немецкий коллега опять картинно сокрушался, что мы якобы никого на полуостров не пускаем. Спросите у ваших соотечественников, в том числе из Бундестага, которые регулярно в Крыму бывают. Лично вас, кстати, и мы, и крымчане в Крым приглашали. Может быть, вы просто поиздержались и намекаете, чтобы мы вам билет купили? Так скажите прямо, зачем темнить? Народный депутат Украины 8-го созыва Игорь Лапин с нами сейчас на прямой связи. Пане Игорю, вітаємо вас. Добрый вечер. Пане Игорю, вот как вы понимаете такое хамское обращение российских дипломатов? Вот что они себе позволяют? Почему некоторое время назад российские дипломаты вот с европейскими визитерами относились так более или менее, так сказать, вот вежливо, да, наверное, и не выливали им на голову тонну грязи, как, впрочем, это недавно произошло с Жозефом Боррелем, который прилетел в Москву, и как это произошло с министром иностранных дел Финляндии, который также прибыл с визитом туда. И, кстати, вот на этой встрече, если не ошибаюсь, глава финляндского внешнеполитического ведомства выслушивал обвинения Лаврова в европейской русофобии. Что изменилось? Или ничего не изменялось, в принципе? Ну, в принципі, на сьогоднішній день я не вважаю, що щось змінилося. І, в принципі, дуже багато тез, які сьогодні західні партнери почули в свою адресу, фактично були цими ж самими західними партнерами нашими підтримані. Я вам нагадаю, після окупації Криму, після його анексії, російської делегації не було в парламентській асамблеї Ради Європи. Да. Але нещодавно її туди повернули. Ціна цього питання – $30 мільйонів в рік. Ну, то що вони хотіли? Ну, це шантаж. Ну, ще раз наголошую, ну так що для Європи більшою цінністю є? 30 мільйонів чи європейські принципи? От що мене завжди цікавило в цій ситуації. Так, я чув тези про те, що це треба повернути, тому що таким чином Росія сяде за стіл переговорів і буде дотримуватися прав людини, ми зможемо тоді мати більше механізмів і так далі. То в мене риторичне запитання до наших західних партнерів. І що воно вам допомогло? Ну, спитайтеся в Навального, може воно йому допомогло. Чи кримських татар, яких там затримали, арештували, може воно їм допомогло. Спитайтеся в тих людей, яких зобов'язали в Криму отримати російські паспорти і оформити нерухомість згідно російського законодавства. Чи воно їм допомогло? А спитайтеся в тих призовників, яких призвали служити в Збройні сили Російської Федерації, тих, які раніше були з паспортами громадян України, а сьогодні були змушені внаслідок тиску різного калібру отримати паспорти Російської Федерації. Спитайтеся, чи воно їм допомогло не йти служити в армії Росії? Чи вони сьогодні, можливо, теж представлені в якійсь мірі на війні на Донбасі? Чи в інших гарячих точках, де Росія веде війну? Так от в цій ситуації я, звичайно, не хочу сказати, що, знаєте, є таке слово «злорадство». Я не злорадствую, але сьогодні цим плювком в обличчя західних партнерів Росія показує, що нам на міжнародні права начхати, це перше, а ви за 30 мільйонів нас все рівно повернете в Раду Європи. Оце є позиція Росії. І вони доказують і тикають кожного разу. І оце мене бентежить, тому що система колективної безпеки трісла по швам з моменту окупації Криму. Ніхто, жоден з гарантів так званого Будапештського меморандуму не проявили до кінця того, що можна було зробити. Часткові санкції, так, ми дякуємо нашим партнерам, санкції працюють. Мало. Просто мало. Не того, що нам мало. Ми теж зробили мало, я вважаю, на зустріч в боротьбі проти російського агресора. Я не вважаю, що ми зробили достатньо, наша держава Україна. Але давайте згадаємо, в якій позиції ми тоді були. Чи ми, можливо, забулися, як нам казали західні партнери, що не треба сильно дразнити Путіна? Чи ми цього не чули в засобах масової інформації? Сьогодні Європа потерпає від російської агресії. І в той же час Європа продовжує будувати Північний потік-2.
Я не можу зрозуміти логіку. А как вы думаете, это только вот исключительно экономические интересы, или же здесь все-таки присутствует некий страх, возможно? Невеличка армія України, невеличка, я наголошую, тому що боєздатних частин у нас було близько 5-6 тисяч особового складу. Разом з добровольцями змогли протистояти одній з наймогутніших армій світу. І ми до сьогоднішнього дня тримаємо фізично ці рубежі. Я не думаю, що Росія настільки, скажімо так, борзо могла би іти війною на країни-члени НАТО, на наших європейських партнерів. Там же ж Росії теж розуміє, що їхнього озброєння, їхнього того запалу не хватить на велике протистояння з великими економіками світу. І ми це розуміємо. І Росія це розуміє. Тому не треба тут боятися. Ми ж воюємо і нічого, і витримуємо. Звичайно, ми дякуємо нашим західним партнерам за те, що вони нам допомагають і економічно, і нам допомагають в тому числі і тими санкціями, яких я теж вважаю недостатньо. Тому що відключення Росії від системи SWIFT, замороження всіх активів бізнесу російського в Європі і на Заході, в цивілізованому світі, ще раз наголошую, воно мало би зовсім іншу реакцію. Але я дуже добре пригадую, коли був аншлюз Австрії. Теж дуже багато країн сиділи, мовчали. Що воно їм дало? Вони отримали і ганьбу, і війну. Розумієте? Тому в цій ситуації я вважаю, що хватить бавитися з Путіним, хватить загравати з Путіним. Бензоколонка не така вже і вічна, і не така вже і потужна. И мы можем цьому протистояти. А каким образом, вот как вы думаете, что еще должно произойти, чтобы европейцы, западные партнеры, когда появляется вопрос выбора между экономическими выгодами и гуманитарными ценностями, все же выбирали экономические гуманитарные ценности? Что еще должно произойти такого, чтобы Европа поняла, что с агрессором, в данном случае Россией, договориться невозможно? Что должно произойти еще такого, чтобы Европа прислушалась к словам того же Отто фон Бисмарка, того же Уинстона Черчилля, который говорил о том, что нельзя договориться с тигром, когда твоя голова находится у него в пасти? Что еще? Ну, я думаю, що слідуюча атака російських військ на будь-яку з країн, яка буде ближчою, можливо, європейцям, ніж Україна, яка сьогодні виступає бар'єром. А яка це страна може бути? Ну, на сьогоднішній день ні для кого не секрет про військові навчання, які проводила Росія в Білорусі, поблизу кордонів Прибалтики. Це все-таки країни НАТО. Я не знаю, яким чином будуть розвиватися події, але російський, так би мовити, оцей паханат, тобто російська оця тюрма народів, керується отим смотрящим, отим Путіним, розумієте? І системою ФСБ. Там не сам Путін, звичайно, ми розуміємо, це просто налагоджена система. І, можливо, європейські партнери досі вважають, що Путін якось тримає це все в рамках, в межах кордонів Росії, і таким чином ну, не можна його, як то кажуть, валити до кінця, бо тоді воно розповзеться по всьому світу. Ну і давайте не забуватися, що це все-таки ядерний чемоданчик. І розвал Російської Федерації зробить неконтрольованим присутність того ядерного того чемодана з тими кнопками. Можливо, це теж стримує наших західних партнерів в більш агресивній поведінці до Російської Федерації. Друга теза – це те, що я розумію, що бізнес, він тисне на свої уряди, а вони є більше, каже, сталими демократіями, ніж Росія. І через оцей демократичний тиск, через вибори, через можливі перевибори, втрату тої чи іншої силою в Європі влади, можливо, це теж спрацьовує не на користь Україні, а спрацьовує на загравання бізнесу з російським бізнесом. Але ще раз наголошую, за 7 років ми вже зрозуміли, що Росії на будь-які правові механізми світові начхати. Вона не буде нічого виконувати. Ну, ще раз наголошую, санкції – це дуже добре, але якщо все рівно Росія ще є досить потужна морально держава в контексті тому, що скрізь навколо нас вороги, і ми тут протистоїмо тому буржуазному світові. Тобто ідеологічно росіяни, вони настроєні агресивно проти всіх, тому що всіх вважають ворогами. Ви включіть телебачення Російської Федерації, ви побачите, про кого вони там добре відгукуються і так далі. Тобто вони живуть по принципу, що ми
Ми є закрита зона, за порядком на зоні дивиться так званий пахан, і в цій ситуації він використовує ті методи, які завжди використовувались в Росії. Цар хороший, боярі плохі, а вокруг нас враги. От і все. Сьогодні так Росія живе. І чим гірша ситуація в них, тим більше агресивну політику вони будуть проводити зовні. Давайте пригадаємо, коли були проблеми в Путіна і в їхньої системи державного управління, що вони зробили? Почалася війна в Чечні, війна в Грузії. Тобто Росія, зараз війна в Карабасі, війна в Україні. Росія завжди використовує зовнішні, скажімо так, присутність нібито ефемерного зовнішнього ворога на ісконно руських землях. Вони вже дожилися до того, що почали розповідати, що і в Сирії це теж якісь там ісконно руські землі. Розумієте? Вони будуть використовувати будь-яку пропагандистську машину, аби їхній електорат, народ Росії, свято вірив в царя Владимира Красне Сонечко і знав, що вокруг них враги. І це якраз механізм, який Путін використовує для того, щоб тримати в узді оце всю тюрму народів. Вы говорили про санкции. Боррелл исключил санкции Европейского Союза против бизнесменов из-за дела Навального. Санкции затронут только те, кто ответственен за преследование оппозиционера, сообщил Боррелл. В отношении России Евросоюз будет придерживаться формулы «давать отпор, сдерживать, вовлекать», сказал он. Давайте послушаем его цитату. Ми досягли політичної угоди ввести санкції проти тих, хто відповідальний за його арешт і засудження. Перше, ми задіємо глобальний режим санкцій за порушення прав людини. Вот что-то мне это напоминает события в Керченском проливе. Помните, когда захватили наших моряков, наши корабли, и, значит, санкции ввели европейские парламентарии исключительно по вот там ряду ФСБшников, да? А вот санкции против тех, кто действительно руководил процессом и отдавал приказ, ну вот как-то они остались в стороне, как, впрочем, и сейчас. Против кошельков Путина санкции не ввели. Почему? Хотя до этого говорили, что, возможно, в санкционный список войдут как раз-таки олигархи. Ви знаєте, я колись в себе на сторінці в Фейсбуці розмістив картинку, де перелякані європейські лідери сидять і трусяться, думаючи, що Путін дожере Україну і не буде чіпати їх. Так не відбудеться. Агресивна політика Путіна і Росії буде продовжуватись доти, доки у них будуть виникати внутрішні проблеми. На тлі падіння економіки Росії, на тлі падіння цін на нафту, Російська Федерація діє все агресивніше і агресивніше на зовнішній арені, в зовнішньому світі. Точкові санкції, вони можуть спричинити якусь реакцію. Але, перепрошую, давайте будемо відвертими. Путіна, скільки статків Путіна сьогодні по всьому світі? Оцінюють там деякі фахівці, там 140-200 мільярдів доларів. Йому, чесно кажучи, йому без різниці. На скількох чиновників наклали санкції. В них пропагандистська машина працює так, а що вам до тих санкцій? Що, у вас є рахунки в американських банках? Нібито нема. Тим не менше, їхні всі діти вчаться в Америці, в Європі. І ми це знаємо, і вони це знають, і європейські партнери теж це знають. Ще раз наголошую, або комплексно Росія має стати країною-ізгоєм, або ми будемо мати гарячі фази в тих чи інших напрямках, які вже вздумаються Путіну. Приводів можна буде знайти завжди багато. Ну а вот с приходом Джозефа Байдена в администрацию президента США, как вы думаете, вот капитализация наших чаяний и надежд в этих вопросах, она возросла? Вы ожидаете каких-то более радикальних действий со сторони США в отношении Росії? Це все, в будь-якому випадку Сполучені Штати Америки знаходяться на іншому континенті. Це є одна з найсильніших країн світу. Сполучені Штати, звичайно, виконують таку роль захисника демократії по всьому світові, але в них є інший момент. В них є стратегічний економічний конкурент – це Китай. І тут ці ситуації, вони теж будуть вираховувати свої економічні інтереси, своєї країни. Пане Ігорю. На сьогоднішній день інтереси Сполучених Штатів економічні в контексті «Північний потік-2» співпадають з політичними, геополітичними та економічними інтересами України. Тому Сполучені Штати тиснуть. І перспектива в цій ситуації є. Але ж ви ж розумієте, Сполучені Штати тиснуть проти Росії, а Німеччина бере участь далі і добудовує «Північний потік-2».
Тому що в них є теж своя економічна, і політична, і геополітична гра. В ті країни, чиї інтереси в економічному і геополітичному сенсі будуть співпадати з нами, вони будуть з нами грати як союзники. Але ще раз наголошую, це коли співпадіння є. Сьогодні я ж зараз говорю не про співпадіння інтересів, я говорю сьогодні про систему геополітичну, колективної безпеки на планеті Земля. І тут же економіка має відійти все-таки на другий ряд для тих людей, які розуміють, що якщо буде війна, то не буде і бізнесу. Якщо буде велика війна, не буде бізнесу. І в цій ситуації потрібно тиснути Росію, щоб вона відмовилась від своїх амбіцій щодо впливу на світовий порядок через його фізичний перерозподіл. Так як вони сьогодні намагаються в сферу своєї впливу загнати Україну, так як вони бавляться в Сирії, так як вони робили це на Кавказі, там в Карабахі і так далі. В контексті будь-якого вирішення конфліктів, де бере участь Росія, в сенсі, щоб це вирішити шляхом політико-дипломатичним, не працює ніде, від слова взагалі. Придністров'я, політико-дипломатичним шляхом. Що вийшло? 30 років Молдова має вплив на Придністров'я. Давайте той ж самий Карабах. Пройшло 30 років, Мінська переговорна група і так далі. Там ще і Сполучені Штати були присутні. Чим кінчилось? Вірменія, Азербайджан. Азербайджан накупив сили і повернув тобі території. Ще не до кінця, тому що знову ж таки Росія втрутилась, знову ж таки Росія затягнула туди своїх миротворців, але тим не менше процес пішов. Далі. Грузія. Що вони там політико-дипломатично вирішили щось? А ви знаєте, хто підписував оце рішення щодо зупинення агресії в Грузії від ОБСЄ? Та сама пані Тальявіні, яка підписувала Мінські угоди від ОБСЄ разом Україна, Росія і так далі. Розумієте? Щось вирішилося в Абхазії. Абхазія повернулася в Грузію вчора. Я не знаю, може я щось не додивився, але ні. Нема взагалі ніде моменту і можливостей вирішення політико-дипломатичним шляхом того конфлікту, який створила Росія. Ніде немає. Я таких не знаю. Може, історично знаєте більше ви, але тим не менше я наголошую, сьогодні ми маємо за весь період існування України, починаючи з Київської Русі, у нас сьогодні 12-та війна. І всі 12 разів Росія, Московія нападала на Україну. Це 12-та війна на нашій території від агресора. І вірити, що там щось змінилося отут в менталітеті, якщо хтось хоче повірити, включіть російське телебачення і послухайте, що вони говорять про нас. Все. Пане Игорю, давайте с вами обсудим еще одну не менее важную новость. Вы знаете, вчера суд по делу похищения и пыток человека назначил экс-лидеру Одесского правосектора Сергею Стерненко и его соратнику Руслану Демчуку по 7 лет и 3 месяца лишения свободы с конфискацией половины имущества. Что скажете? Как вам вообще это все? Я би на сьогоднішній день не ідеалізував би постать Сергія Стерненка, тому що у нас є Стерненко, у нас є постмайданівська справа по Тетяні Чорновол, у нас є політично мотивовані кримінальні провадження по справі Шеремета, в нас люди під вартою сидять. На сьогоднішній день революція не закінчена, система не зломана. Просто сьогодні контрреволюція частково перемогла на певний період в якомусь одному з боїв. Так вони виграли цей бій. І сьогодні контрреволюція далі продовжує нас доганяти. До речі, я вам скажу, вчора ДБР по заяві якогось беркутівця за події 20 лютого 2014 року зробили обшуки сотника 5-ї сотні самооборони Майдану за події 20 лютого 2014 рік. От завтра буде у Львові суд з цього приводу по цій справі. Що тут ще не зрозуміло? Ви хочете мене спитатися, яке рішення може винести портновський суддя? Я вам скажу. Таке рішення, що завтра буде черговий мітинг. Я, до речі, вчора мав нагоду почитати темники, які роздали «Слугам народу» по справі Стерненка. Ви знаєте, я не буду казати, що депутати в нас недолугі. Хай вони будуть нас самі розумні. Ну ті, хто писали ті темники, а ці темники потім деякі депутати, спікери озвучували в ефірах, там вже навіть плакати хотілося. Вони убогі навіть не розуміють, що Портнов сьогодні кінцевий бенефіціар разом з ОПЗЖ оцього всього процесу.
Вони цього не можуть осягнути і опанувати. І справа тут не в Стерненку, розумієте? Я не знаю матеріалів кримінального провадження, я юрист, я не можу коментувати як юрист, не бачачи справи. Але по тим заявам, які сьогодні є журналістами зроблені, по тій справі, і те, що говорять адвокати і так далі, ну якщо в матеріалах кримінального провадження застосовується експертиза, написана не на державній мові, то в принципі з процесуальної точки зору таку експертизу визнавати доказом по справі не можна. Я це чув, я не бачив, ще раз наголошую. Тобто в цій ситуації суд, до речі, суддя, ну особу судді не будемо сьогодні обговорювати, це людина з Леніном, Сталіном в душе, привезена з Донецька. І який ви хотіли вирок в Трухановській Одесі по правосеку? Який ви очікували вирок? Якийсь інший? Чи можливо хтось... Давайте подключим к нашей беседе сейчас народного депутата Украины фракция «Голос» Ярослава Юрчишина, так как парламентская фракция «Голос» инициирует сейчас сбор подписей за отставку генерального прокурора Ирины Венедиктовой в связи с приговором Сергею Стерненко. Ярослав Юрчишин с нами сейчас на прямой связи. Пане Ярослав, вітаємо вас. Доброго вечора. Ну, я б хотів трошки виправити. Насправді підставою для збору підписів під відставкою Венедіктової є не лише справа Сергія. Справа Сергія, це можна сказати так, вишенька на торті. А насправді це справа і Антона Антоненка, ріфмайстра, і політичних переслідувань, і вставляння палки в колеса в справі Татарова, який, до речі, свого часу вимагав для Сергія Стерненка пожиттєвого ув'язнення, ну, будучи в обоймі адвокатів Портнова, які займалися однією з справ Сергія. Тому ну, генеральна прокурорка, чи як вона себе називає, око Государєве, а оскільки государів в Україні немає, то так виглядає, що просто проросійське око давно вже заслуговує не лише на відставку, а напевно і на більш жорстку оцінку. Ну, але почнемо з відставки. Дуже сподіваюся, що всі проукраїнські сили в парламенті підтримують цю постанову про відставку і будемо її просувати. А среди кого собираются сейчас подписи и сколько подписей уже удалось собрать? Цей тиждень не пленарний, активний збір підписів буде починатися з вівторка наступного тижня, коли ми будемо працювати в пленарному режимі. Ну, дуже розраховуємо на «Голос», на «Європейську солідарність», на «Батьківщину», на частину «Слуг народу», які, в принципі, вже сьогодні вийшли достатньо поміркованою, адекватною заявою, цілком розуміючи політичність цього процесу. Ну, фактично не використавши темники, про які колега, я так розумію, Ігор згадував, чітко перерахувавши і про бюсти Сталіна і Леніна на обійсті судді, і про його дуже багато, там, так сказав, дискусійних рішень. Тому, в принципі, я дуже сподіваюся, що вдасться, але тут кожен народний депутат має для себе приймати рішення самостійно. Чи готові люди миритися з тим, що Генеральний прокурор, головний представник інтересу народу України в суді, української держави в суді, в принципі, просто виконує політичні вказівки Банкової. И на что вы рассчитываете, пане Ярославе? Вы все-таки рассчитываете на то, что Венедиктову отправят в отставку? Рано чи пізно це відбудеться. Краще, звісно, рано, тоді буде більше шансів отримати хоча б якусь адекватну прокуратуру. Дякую дуже, пану Ярославу. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракції «Голос», був з нами на прямому зв'язку. Пане Игорю, как сообщили вчера организации протестных акций возле офиса президента, на 27 февраля уже запланированы другие акции, и в случае, если не будут выполнены требования, которые они выдвинули, эта акция уже перерастет в долгосрочную. К чему она может привести, и все же послушает ли власть улицу? Ну, перш за все, прихильники Сергія Стерненко, які оголосили цю акцію на суботу, якщо вони будуть боротися лише за права Сергія Стерненко, а не будуть разом з усіма розширяти коло протестуючих в контексті взагалі політично вмотивованих кримінальних проваджень в Україні, то акція зійде на нівець. Якщо ж це буде об'єднавчий рух, якщо дійсно всі будуть підтримувати загальну тенденцію
припинити репресії. Ви розумієте? Тобто, я пам'ятаю, коли говорили репресії, коли сталінський режим робив репресії, я це розумію. Но сьогодні в Україні ми говоримо вже слово репресії. Політично мотивовані замовні справи. Сьогодні пані Мендель виходить і каже, президент не буде, він не втручається, він понад цими всіма речами стоїть і він не втручається. Я перепрошую, це той президент, який, не втручаючись, назвав Антоненка, Кузьменко і Дугар вбивцями по справі Шеремету? Це вона його мала на увазі? Може, в нас президент вже змінився? Я навіть не знаю. Може, Мендель вже працює в іншого президента? Ну, це якийсь, знаєте, це театр абсурду, це цинізм найвищої степені. Тому що вони нам, вибачте, поливають в очі і кажуть, що це Божа роса. Ні, це не Божа роса. Тому як можуть скластися події в суботу, я не знаю. Але я хотів би сьогодні... Ви знаєте, що після вчорашніх подій було затримано 11 людей. Там зараз готуються порушувати кримінальні провадження. Я би хотів би звернутися до юристів-адвокатів на суботу бути, як то кажуть, на тривожних чемоданах з вимкненими телефонами, тому що може бути більше кримінальних проваджень. Ну, я не чув, щоб порушили хоч одне кримінальне провадження за побиття журналіста на акції з боку силовиків. Я взагалі не можу зрозуміти, чого силовики, згідно якого закону, вони не пропускали людей на місце проведення акції. Тому що, згідно закону України, якщо організатори поставлять до відома органи місцевого самоврядування, що там-то, в такій-то локації буде така-то, така-то акція, то своє право на мирну демонстрацію ми вибороли в 2014 році. Сьогодні нам всім дають по морді. Я перепрошую, можливо, за лишню емоційність, але не пускаючи нас на наше законне право провести мітинг на тій локації, про яку ми повідомили, порушили закон саме силовики. І було би логічним, якби вони сьогодні порушили кримінальні провадження проти тих, хто дав злочинний наказ. Чи вони забулися, як Беркут стояв на колінах? Вони зараз виставляють Нацгвардію і кажуть, не чіпайте. Я пам'ятаю, як нам казали, не чіпайте ВВшників, вони ж солдатики. Але я вам скажу, по ногам журналістам одного з телеканалів бив саме нацгвардієць. І це зафіксовано. Ще раз наголошую, якщо в нас не буде правосуддя, в нас почнуться самосуди. І це саме найгірше. Ви знаєте, що при Зеленському додумалися декриміналізувати статтю в кодексі проти суддів, які виносять завідомо неправосудне рішення. Тобто суддя іменем України може написати будь-що, і йому за те нічого не буде. В нас сьогодні вже не то, що каста небожителей, ми сьогодні маємо вже таку, знаєте, еліту, що вже їм ніхто нічого не може зробити. Вони іменем України можуть зробити будь-що. І в цій ситуації це лише буде продовжувати і нарощувати супротив. Чому вчора на акції було там більше, а позавчора десь там на іншій акції менше? Ви розумієте, що оця система КДБшна тисячі порізів, вона обезкровлює протестний організм. Але сама пружина протесту зжимається. І вона може стрелити. І ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю, яка була довіра до міліції після Майдану. Я пам'ятаю, яка була довіра до новоствореної поліції після Майдану, і я дивлюся, як люди сьогодні реагують на сьогоднішні багнети МВС. У нас Пане Ігорю, очень мало времени, короткий вопрос. Третій Майдан неизбежен? Ой, ви знаєте, це не Майдан. Я вам скажу, це не Майдан. Майдан неможливо зробити, його неможливо створити. Його неможливо навіть очолити чи організувати. Майдан тільки можна почути. От просто, щоб всі зрозуміли, його можна почути. От коли він є, то буде видно. Ізбіжний чи неізбіжний, я думаю, що нам вдасться в конституційний спосіб знести геть оцю наволоч, яка сьогодні прийшла до влади і привела до нас реваншистів в цьому бою. Але ще раз наголошую, революція не закінчена, вона триває. Дякую дуже, пане Ігорю. Чохсагол нас Ігор Лапін, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. И я еще хочу обсудить несколько новостей и подключить к нашему эфиру следующего гостя. А пока я озвучу для вас информационное сообщение. В администрации президента США Джозефа Байдена готовы без колебаний внедрять санкции за попытки возобновления строительства российского газопровода «Северный поток-2». Об этом заявил представитель Госдепа США Нед Прайс. Вот что он сказал.
Ми продовжимо інформувати Конгрес, якщо знадобляться додаткові політичні заходи реагування на виконання вимог законодавства, я б сказав, на виконання наших інтересів, коли йдеться про Nord Stream 2, ми без вагань зробимо це. Що стосується польської сторони, ми безумовно поділяємо їхні занепокоєння щодо цього проєкту в широкому контексті. Ось чому ми однозначно заявили, що Nord Stream 2 – це погана угода. Це погана угода для Європи в контексті заявлених нею енергетичних цілей. Еще одна немецкая страховая компания прекратила сотрудничество с проектом по строительству газопровода Nord Stream. То ранее Госдепартамент США направил американскому Конгрессу доклад, в котором перечислил 18 компаний, которые уже покинули проект и планируют покинуть его после угрозы санкций со стороны Соединенных Штатов Америки. С нами сейчас на прямой связи экономист, глава экспертно-аналитичной рады Борис Кушнірук. Пане Борисе, вітаю вас. Вітаю. Северный поток-2 достроят, запустят, как думаете? Ну, ви знаєте, я би скоріше сказав, що ймовірно, що так. Інша справа, що коли його починали будувати, то завдання полягало саме в тому, щоб створити можливість, по-перше, позбавити Україну надходжень від газопостачання, по-друге, можливість шантажувати потім Європу. Або ви сприймаєте життя, яким воно є, навіть якщо ми здійснимо там окупацію половини України, або залишитесь без газу. Але зараз, внаслідок того, що стрімко розвивається система скрапленого газу, тобто під які будують ємності, будують системи, портові потужності, які їх приймають. Зараз можливість шантажувати Україну, шантажувати Європу стає неефективним. Тобто з цієї точки зору мета, яку ставили перед собою, коли його будували, крім бажання просто вкрасти гроші з Газпрому, не секрет, що Газпром це ще просто система такого жахливого пограбування російської держави наближеними до Путіна олігархами. І зрозуміло, що частина цих коштів – це його власні кошти, які вони отримують внаслідок пограбування Газпрому. І там навіть дуже відомий скандал декілька років назад, коли провідний російський експерт на фондових ринках, він написав аналіз, який був оприлюднений Сбербанком Росії, якщо точно називати. І коли було оприлюднено, що фактично йдеться про пограбування Газпрому, тому що насправді ефективності потреби в газогонах немає, то після того цю людину просто звільнили з посади, зважаючи, що вона вважалася фактично провідним фахівцем в Росії. Тому два завдання стояло. Одне завдання – пограбування Газпрому, воно триває і зараз, і буде тривати до того часу, поки буде мати можливість. А такая возможность, такие ресурсы сегодня есть? Все же мы видим, как многие страховые компании сейчас, боясь санкций со стороны США, отказываются участвовать в дальнейшем строительстве Северного потока-2. Тут питання полягає в тому, що якщо брати саме аспект Північного потоку-2, то він стає розмінною монетою певних геополітичних домовленостей між новою адміністрацією Байдена і Німеччиною, яка зацікавлена бути одним з головних хабів постачання газу в Європу. Збільшення прямих постачань з Росії в Європу саме в Німеччину дозволяє Німеччині непогано заробляти на цьому. Тому Німеччина, незважаючи на очевидність, скажімо так, контроверсійність ситуації, пов'язана з його будівництвом, і протести, які висловлюють низка країн в Євросоюзу, все ж таки Німеччина робить все для того, щоб його добудувати і виграти від цього власні інтереси власної країни виявляються значно важливіше, ніж інтереси навіть євроатлантичної солідарності і інтересів всього Євросоюзу. То есть Северный поток-2 для Германии это такая священная корова, правильно я понимаю?
Ну, я би не сказав, що це священна кров, це скоріше це бізнес великих компаній, дуже великих компаній, які, як вибачте, в будь-якій країні доволі суттєво впливають на політичні сили. Ніхто не існує просто так, тому ті чи інші компанії фінансують потім виборчі кампанії і так далі, надають підтримку на виборах і на функціонування цих партій. А вот те санкции, которые уже есть, которые ввели США относительно компаний, которые могут быть причастны к строительству Северного потока-2, они не делают невозможным завершение строительства Nord Stream 2? Или же все-таки они могут его остановить? Ще раз скажу, вони можуть бути зупинені, але це питання вже зараз саме домовленості, які будуть існувати між адміністрацією Байдена і Німеччиною, тому що Байден зіштовхнувся з нова адміністрація США зіштовхнулася з потребою відновити співпрацю між США і Євросоюзом, де Німеччина займає провідну роль, зрозуміло, да? А в цьому випадку потрібно робити розміни. То есть вы думаете, в этом вопросе Байден и его администрация будут более гибкими по сравнению с Трампом? Да, абсолютно вірно. Тобто може бути стояти, те, що заявляли, що, мовляв, давайте ми добудуємо, але зобов'яжемо, щоб все рівно певна частина потоку газу йшло через Україну. Вибачте, при цьому, коли воно буде добудовано, то це вже буде нова історія, нова ситуація. Коли буде працююча система, то слід згадати, що коли було Росії потрібно припинити постачання газу з Туркменістану, тому що він був їм не потрібен, а ціни впали, то, вибачте, просто підірвали газогін і все, і зробили вигляд, бачите, не маємо можливість постачати. А хто підірвав? Невідомо хто, якісь там невідомі люди там прийшли і підірвали. Тому зрозуміло, що коли буде газогін введений в дію, Північний потік-2, то виникне нова ситуація. Але я наголошую, що зараз між тим, що ми спостерігали, коли його почали будувати, ситуація, що вона все ж таки суттєво відрізняється. Відрізняється з точки зору того, що шантажувати Європу, а ми вам перекриємо газ, зараз просто вже неможливо. Ну а как же экономические выгоды Соединенных Штатов Америки в виде продажи в Европу своего сжиженного газа? Они откажутся от этой идеи? Це теж дуже непроста історія, тому що адміністрація Байдена, на відміну від адміністрації Трампа, доволі критично ставиться до цього нетрадиційного способу видобування газу і нафти, і там частина цих проєктів може навіть бути зупинена. Тому навіть з точки зору строків реалізації це буде не так швидко. В світі, інша справа, що в світі вистачає інших напрямків і механізмів, як вже регулювати потоки. Є потоки, які йдуть через Туреччину, а є можливість постачати цей заряджений газ в Європу і так далі. Тому на сьогоднішній момент, наголошую, з точки зору технології функціонування цієї галузі, яка раніше була повністю зав'язана на газогони, і повну залежність цих газогонів, вона зараз зникла. Тому що зараз в обов'язковому порядку по всій Європі зроблені перемички, коли можна з одних газогонів перекинути газ на інші газогони і так далі. Таким чином, можливість шантажувати ті чи інші країни, на що і розраховувала Росія, тобто нинішня влада Росії, Російська імперія, як я зараз така можливість фактично вже зникає. Але бізнес-інтереси німецького бізнесу, на жаль, виявляються важливіші, ніж багато що. І тому я не виключаю, що поступки адміністрації Байдена заради відновлення співпраці Євросоюзу і США можуть бути зроблені і саме в частині Північного потоку-2.
Дуже дякуємо вам, пане Борису. Чохсаголнес Борис Кушнірук, економіст, голова експертно-аналітичної ради, був з нами на прямому зв'язку. Ну, а я вынуждена с вами сейчас попрощаться. Но смотрите дальше информационную программу «Заман». А далее эфир телеканала АТР продолжит программа «Прайм» с Айдером Муждабаевым. Поэтому не переключайтесь. Сайглы достлар, АТР телеканалдан айрылмаңыз. Менесе Бойлебір Илян келді. Оны айтмағави тешекурлерні білдірмеге істейім. Зевуре ханым Кубединова біздерге АТР телеканалына ярдым оларақ 1000 рублей менің анлағаныма көре өзінің нефақасындан айырды. Зевуре ханымның фотографиясының біле сіздерге шымды көстере білем. Çok sağolunuz. Allah sizden razı olsun. Böyle insanlar, böyle kartlarımız bizim yanımızda olğanca biz asla ve asla көрішімізден, savaşımızdan ve Kırım'ın azat etülüvü için yapkan faaliyetimizden vazgeçmemiz. Büyükten teşekkürlerini bildiremiz. Allah hepimizge sağlık, selametlik versin. Görüşürüz. Литва завжди допомагатиме Україні та просуватиме її інтереси. Про це міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив на зустрічі з українським духовенством, послом України в Литві, радницею уповноваженого Верховної Ради з прав людини, представниками Меджлісу, колишніми політв'язнями та представниками першого кримсько-татарського телеканалу АТР. Габріелюс Ландсбергіс зазначив, що Литва є другом України і продовжуватиме свою підтримку нашої держави. Також міністр закордонних справ Литви додав, що дружба між Україною та Литвою міцнішатиме поза геополітикою. Учасники також говорили про звірства російських окупантів над політв'язнями на окупованих територіях та системні порушення прав людини. Зокрема, звільнені бранці розповіли про жахливі факти, які вони пережили на власному досвіді. Йшлося і про ситуацію із кримсько-татарським телеканалом АТР, який фактично знаходиться на межі існування. Насамкінець міністру Ландсбергісу подарували кримсько-татарський прапор та копію секретного донесення першому секретареві ЦК КПУ від очільника КДБ УРСР про мітинги кримських татар. Про це на своїй сторінці у Фейсбук проінформував заступник голови Меджлісу Ільмі Умєров. За його словами, документ 1989 року підтверджує підтримку кримськими татарами литовців у їх боротьбі за незалежність. In 1863,
У 1863 році у нас виникла революція проти царської Росії. І фактично у нас була та сама ситуація з нашими друзями з Польщі та Білорусі. Ми говорили тоді, що ваша свобода – це наша свобода. І зараз я можу повторити ці слова. Україна демократична, вільна, територіально цілісна – це країна в колі нашого інтересу. Я впевнений, що ви переможете. Переслідування за політичними, релігійними мотивами та дискримінація корінного населення. За всі ці злочини Росія відповідатиме за міжнародним правом, каже уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Вона наголосила, що за надуманими звинуваченнями переслідуються 133 громадянина України. Серед них 78 – кримські татари. Окупанти ж продовжують репресії, а бранці перебувають в нелюдських умовах, каже Денісова. Муслім Алієв вже 82 дні утримується в штрафному ізоляторі, а Теймур Абдулаєв – 268 днів поспіль. Також знову розпочато незаконне судилище щодо звільненого 2 роки тому Едема Бікірова. Денісова також закликала негайно допустити її до політв'язнів в окупованому Криму та Росії, оскільки вже 4 місяці доступ блокується. Російська Федерація – це держава-окупант, і вона несе повну відповідальність за забезпечення і додержання прав громадян, які проживають на тимчасово окупованій території. А це, безумовно, це не забезпечує. Порушення 4-ї Женевської конвенції щодо захисту прав цивільних осіб, коли окупаційна влада дискримінує корінне населення, переслідує за політичними, релігійними мотивами, порушує основні права та свободи громадян. Прийде день і правда переможе. Товариство підтримки України в Латвії надіслало листи зі словами підтримки незаконно засудженим кримським татарам, які перебувають у тюрмах окупованого Криму та Росії. Активісти з Товариства підтримки України з початку окупації щорічно виходять з пікетами до російського посольства в Латвії. Акцію з листами бранцям Кремля організували через обмеження у зв'язку з пандемією COVID-19. Хоча, за словами активістки Тетяни Лазди, писали листи і раніше, але політв'язні не завжди їх отримують. Листи ми надсилали і раніше, але оскільки ми зібратись не можемо ніяк всі разом, то ми кожен вдома з плакатом «Крим – це Україна» і мені надіслали фотографії. Але ми так подумали, що цього було б маловато, тому всіх тих, кого знайшли прізвище 70 людей, всім написали листи. Писали, звичайно, про те, що ми віримо, що вони скоро повернуться додому, бажали здоров'я, трошки писали про свою організацію, трошки про Латвію. АТР – джерело правди про репресії в Криму, тому припинення його фінансування неприпустиме. Про це заявив перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял на онлайн-конференції, організованій Міністерством закордонних справ України. За участі міністрів закордонних справ України, Литви, Латвії та заступника міністра закордонних справ Туреччини, громадські активісти, правозахисники та представники корінного кримсько-татарського народу обговорили репресії в окупованому Криму та ситуацію з телеканалом АТР. Правдива інформація про події в окупованому Криму блокується Росією. Доступ до неї вкрай обмежений. Тому ми занепокоєні припиненням фінансування українським урядом першого кримсько-татарського телеканалу АТР, який ми дивимось, щоб знати правду про порушення прав людини. З держбюджету цього року Мінфін виділив Мінреінтеграції 348 мільйонів гривень на програму забезпечення інформаційного суверенітету України та розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. З них 50 мільйонів мав отримати телеканал АТР за кодом 2610, тобто як субсидію. Але міністр Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги, а телеканал, мовляв, має взяти участь в конкурсі. Але навіть умови цього конкурсу досі невідомі. Такі дії Міністерства реінтеграції залишили АТР без фінансування і загрожують подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію.
Росія знищує самобутність українців та кримських татар і полює за незгодними. Про це заявив представник України в ООН Сергій Кислиця під час дебатів щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму. За його словами, Росія жадає асимілювати корінне населення півострова і вже перекинула туди щонайменше 500 000 своїх громадян. Водночас полює на кримських татар, як це було минулої середи. Тоді в ході чергових масових облав були заарештовані ще 5 людей. Посол Кислиця нагадав російському делегату в ООН Дмитрію Полянському, що окупантам доведеться відповідати за свої злочини. А тема Криму буде закрита тільки після звільнення півострова. А за виправдання окупації варто було б нагородити російських дипломатів медалями Російського Міністерства оборони, каже Кислиця. Як бачите, тут чітко вказано дату початку їхньої військової спецоперації – 20 лютого 2014 року, задовго до так званого референдуму на півострові. Я думаю, що ми повинні попросити Міністерство оборони Російської Федерації нагородити російських дипломатів цією медаллю, щоб кожен раз, коли вони повторюють свою мантру про бутафорський референдум в Криму в березні, вони згадували про день початку російської окупації в лютому, який був засвідчений Міністерством оборони Росії. Крим перетворився на плацдарм військової загрози для вільної частини України та всього регіону, каже представник Німеччини Крістоф Хойсген. Він наголосив, що Росія наводнила півострів зброєю та військовими і регулярно проводить злочинні призови до окупаційного війська серед місцевого населення. Крім того, Хойсген нагадав, що Росія зобов'язана допустити на півострів міжнародні правозахисні місії. Ми особливо стурбовані долею кримських татар. Колись це була більшість в Криму, тепер вони стали меншиною. Вони перебувають під прицільним ударом, загратовуються в тюрмах, страждають від маргіналізації, асиміляції, втрачають свою самобутність. Росія стверджує, що все дуже красиво в Криму. Але я хочу запитати російського представника, чому Росія не допускає незалежні місії, незалежних спостерігачів для встановлення фактів по ситуації з правами людини в Криму. Это делают ежегодно около 1 миллиона украинцев, по-прежнему отдыхающих на полуострове. This year will mark the 30th anniversary of Ukraine's independence from the former. Вот мой немецкий коллега опять картинно сокрушался, что мы якобы никого на полуостров не пускаем. Спросите у ваших соотечественников, в том числе из Бундестага, которые регулярно в Крыму бывают. Лично вас, кстати, и мы, и крымчане в Крым приглашали. Может быть, вы просто поиздержались и намекаете, чтобы мы вам билет купили? Так скажите прямо, зачем темнить? Відтепер українські банки зобов'язані обслуговувати жителів окупованого Криму без довідки внутрішньо переміщеної особи. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України. Жителі Автономної Республіки Крим та міста Севастополя є резидентами України, а підтвердження цього статусу довідкою ВПО не є обов'язковим. Крім цього, в НБУ також наголосили на неприпустимості дискримінації у будь-яких фінансових операціях жителів окупованого Криму. Національний банк наголошує на неприпустимості дискримінації жителів Криму та міста Севастополя під час банківського обслуговування, необхідності надання повного доступу до фінансових продуктів і сервісів усіх громадян України, які проводять звичайні фінансові операції, щодо яких у банків відсутні підозри.
Один український військовий загинув, ще двоє поранені на Східному фронті. Впродовж минулої доби окупанти 20 разів зривали тишу. Поблизу Зайцевого ворог бив з мінометів 82-го калібру та гранатометів. Загинув боєць бригади імені Якова Гандзюка Дмитро Сердак. Ще один воїн отримав поранення. Неподалік Красногорівки ворог гатив 120-м калібром, а біля Пісків – з великокаліберних кулеметів та снайперської зброї. Один український захисник дістав вогнепальне поранення. З мінометів ворог обстріляв житлові квартали хутора Вільний на Луганщині. Міни вибухали на подвір'ях. Внаслідок важких множинних поранень загинув 74-річний місцевий житель. На всі обстріли російських окупантів українські військові відповідали вогнем. А за даними розвідки, Росія продовжує посилювати свої підрозділи через неконтрольовану ділянку кордону. Цього місяця на тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях з Російської Федерації завезено близько 2000 тонн пального. Водночас здійснювалась ротація кадрових російських офіцерів на командних посадах з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів. Окрім того, для посилення передових позицій окупаційних військ прибув зведений снайперський підрозділ Збройних сил Російської Федерації, озброєний снайперськими комплексами різного калібру російського та іноземного виробництва. Добрый вечер. Мы продолжаем эфир телеканала Сайват Р. «Голос Крыма» мая будут в эфире. Это последний час, даже полчаса сегодняшнего марафона, который длится уже 3-ю неделю. И у нас в гостях сегодня мой старый добрый товарищ, репортер, волонтер, ветеран, коллега и патриот Мирослав Гай. Всем добрый вечер. Да. Дякую, что пришел. Ты был уже включался, но лично пришел сейчас. Это очень хорошо. Я не відмовляю, особливо ТР. Да. Особливо в скрутный час. Да. Ну, вообще, знаешь, в такой момент у нас как раз идет такая проверка, кто друг, а кто такой, знаешь, наполовинку. Полупокер. Полупокер, да. Вот таких я очень не люблю. Уж ты сразу скажешь, ты враг тогда. Не веди себя вот так. Вот. Ну, мы смотрели сейчас новости, да, какой-то абсолютный диссонанс в башке, в голове. С одной стороны, мы говорим на всех, ну, вот ООН, там, да, литовский посол говорит, мы будем поддерживать Украину, ООН там про Крым, там конференция про крымских татар, репрессии на той неделе, всю неделю мы показываем, вот у нас стоит человек там, за его спиной стоят росгвардейцы, эти гестаповцы, и он берет телефон, вот так в наш эфир выходит с телефона и говорит, прямо вот за спиной комментирует эти облавы, да, вот его в любой момент могут схватить, ударить, там что угодно, посадить, и вполне возможно он следующий. Один наш парень сидит, 14 лет получил. Вот, и все это происходит одновременно с тем, что в правительстве говорят, мы вам денег не дадим. Хотите, типа, умирайте. Но нет канала, как и не было, понимаешь? Ну, это вообще очень странно. Ну, я перейду, я одразу кажу, на російську перейду. Та яку хочеш. Да. Тому що дивляться і в Криму. От, хоча я просто зазвичай українською. Це неправда. Да. У нас головна суть. В принципі, да, ну, а суть така, що я дивлюся взагалі дії цієї нової влади системні в інформаційному просторі. І в мене перші такі неприємні відчуття були ще в 19-му році. От пам'ятаєш, коли помінялося у нас уряд, прийшов новий уряд, перше, що зробили, майже перше, це фактично почали реорганізацію Міністерства інформаційної політики, і по факту воно було паралізовано цілий рік, а потім в результаті майже знищено. Тобто я знаю, що вони рік не випускали нової продукції ніякої, хоча на їх продукції базувалися всі ці матеріали, які там в МІД йшли, книжки, які вони випускали по агресії, по Криму, календарі, які виходили для наших там дипломатів, для якихось груп, які у нас були претензії к їх роботі завжди, согласись, да? Все-таки. Да. Якщо ти не знаєш їхньої роботи, я маю на увазі не ти безпосередньо, то у тебе дійсно виникає враження,
що а де вони були весь цей час. Але я просто з'ясував для себе, що вони спочатку були заплановані, потім були створені положення, проголосовані відповідні нормативні документи, створена нормативна база. Потім вони розпочали працювати, і коли вони тільки розігналися, у нас в результаті зміна влади, і вони випускали по 300 там книжок, присвячених агресії на рік, там, причому великі тиражі, які йшли в бібліотеки, військові частини, міжнародні організації. Это то, что я на самом деле не очень видел. Я видел там журнал. Вот, дуже багато книжок і дуже цікаві презентації. Ну, тобто вони багато допомагали, але потім їх, дуже швидко прибрали, як тільки прийшла нова влада. Потім моментально закривають всі українські канали в супутнику. Вот это я хорошо помню. І пояснюють нам, що це насправді не рішення уряду, а що це частна ініціатива, ініціатива холдингів. От холдинги так мили. Ну, я, знаєш, на самом деле олігархічних, я непогано знав там Володимира Бородянського, ще працюючи на СТБ, але не коментую, тому що це колишня робота, працювали разом. Але він фахівець в телебаченні. Я знаю, що без згоди Зеленського, уряду, РНБО, закриття українських каналів супутнику, а це єдиний спосіб донести ці канали на окуповані території в Крим, бо інших способів там нема. Ну, що, можливо, інтернет, але через інтернет насправді складно знайти прямі трансляції таких там популярних великих каналів, тому що вони зазвичай намагаються гроші за це отримувати. Ну, це комерція. Комерція. Але закрити під час війни в супутнику основні канали, які дивляться, це фактично перекрити єдині можливі засоби комунікації. Ну да, так сидит человек на оккупированной территории. У него одна отдушина — это спутник, спутниковая тарелочка, да, которую еще не сорвали оккупанты, как в Северной Корее, да, и вот она смотрит в этот космос и ловит сигналы страны, которые не отрезаны, да, оккупантами. И вдруг раз, так черные квадраты. Пам-пам-пам. Так, найголовніше, що більшість і українських сел на нашій території, вони переважно дивилися канали в супутнику не через ТВ. Ну, потому что там, если так ловить, то там сепарские каналы. Вот эти, так, фішка в тому, що російські канали залишилися, там у тебе десятки російських каналів, і там ідуть шоу розважальні, ці всі серіали. Прямо, да? Ні, супутника, просто причому і Т2, до речі, вони зараз і поставили обладнання, вони ці приставочки теж роблять і фігачать сигнал біля лінії розмежування. Якщо ти ловиш Т2, то можеш зловити російський інформаційно ти живеш фактично в Росії. В Росії. Да. Причому там є канал Казаки, там оці велика кількість російських радіо, вони домінують вздовж лінії розмежування, і на окупованих територіях вони одразу поставили дуже потужне обладнання, і вони закривають, намагаються все закривати і ставлять ще й глушилки для українського контенту. Це велика проблема. Далі. Одразу нищать єдиний іномовний український канал. У нас було таке суспільне іномовлення, який виходив англійською, іспанською, арабською, німецькою мовою. Ну, можливо, у нього ще не була така велика аудиторія, тому що там копійчані вкладення були в цей канал по-справжньому, якщо так подивитися, якщо порівнювати з великим комерційним телебаченням. Але це єдиний був такий іномовний канал. І роблять канал «Дом», причому роблять його фахівці 112-го, який зараз накладені санкції. Тобто вони тоді на президентський проєкт, на президентську ідею запросили фахівців, які створювали канали для Медведчука, і на які тепер зараз накладені санкції. Ну, тобто це... Это просто личные друзья, ничего личного, как говорится. Ну да, дуже вірно. Да. Окей. Тобто у нас в результаті канал «Дом» повноцінно не запрацював на тій території, супутники канали закрили, Міністерство інформаційної політики немає, яке ціленаправлено саме займалося питаннями протидії дезінформації, агресії, інформуванню про війну і про ситуацію. В культурі же присоединили там каким-то. Ну вони так, вони тепер там, да? з ними щось там виконують. Тобто це якась така системна зміна взагалі всієї інформаційної політики в країні. А тепер закривають АТР фактично. Тому що... То есть они информационную политику переместили в Минкульт. При этом у Минкульта, мы же в ведении Минкульта было субсидирование АТР в прошлом году. Да? Передали в это министерство, и тут решили товарищи с нами покончить. Тобто за великим рахунком, Ну вот смотри, а еще уточню один вопрос про иномовление. Я просто один раз там всего лишь
колледже был, но понятно, что я на Молоне не смотрел, да? Насколько понятно, что это не Russia Today, в который миллиарды, там сотни вкладывают, там вообще какие-то страшные суммы, которые даже на Западе Там никто не миллиард знает. долларів на рік, Да, ну там здається, просто суми это кошмарные, да, сопоставимо с бюджетами государств целых, да? Вот. А что у нас теперь нет вообще А я не знаю. То есть Украина в информационное пространство мира не излучает никаких своих государственных сенсов на иностранных языках вообще? Я не знаю, а ти знаєш щось? То есть это вот, если кто-то что-то там переведет сам, то они что-то Ми зараз узнают. фільм зробили про Крим, проводимо. Да. Ми його вчора презентували дипломатичному корпусу, тобто ми запросили АТР показував російськомовну версію, ми зробили україномовну версію для України, але ти послам в світі і на екологічній конференції фільм можеш повести тільки англійською, ми самі переклали, озвучили, показуємо. Українського телебачення на інших мовах, негде показывать. Фильм показать негде. Правильно говорю? Нема. При том, что в России из каждой дырки на всех языках мира, там уже, не знаю, арабская, там, французская. Мне кажется, они уже там на каких-нибудь ктулху вычищают, я не знаю, есть такие языки. І мені, це або глупість, але більше схоже на системну політику. Все, що працювало і почало гарно працювати з російською інформаційною агресією, все було зараз фактично під корінь знищено. Ну вот, смотри, да, то есть, получается, мы остались такая страна никому не понятна. То есть, снаружи-то, давай как посмотрим на нашу страну вот снаружи. Я завтра, кстати, спрошу у Павла Бабаловича, у меня будет польский журналист, очень известный, тоже будет сидеть. Що він дивиться про Україну? Да, как они смотрят поляки, например. Вот самая ближняя страна, которая, в принципе, знает про нашу проблему, про нашу войну, это не Франция и не Португалия. Де вони про це дізнаються, окрім там якихось каналів? Просто интересно как. Ну вот Павел сам, допустим, в Польшу пишет, но поляки интересуются реально, они слушают там радио, смотрят, что-то они понимают в этом деле, да. И все равно, если наша страна вовне, уж у нас точно должно быть, на польском языке это точно должно быть что-то, да? Хотілося. Да. Нема, давай введемо в інтернет, подивимося. Да, я думаю, что даже вводить ничего не надо. То есть мы остались, мы сами себе обрезали внешние информационные связи. Навіть будь-які. Значит, сейчас мы придушиваем канал АТР, который... Який єдиний на Крим вещает. На Крым, но и на мир тоже. Мы же по спутнику нас смотрят. Нас смотрят диаспоры, кстати, украинские везде. Это 100% знаю. Они наши сюжеты берут, они нас звонят, просят фильмы показать там у себя. До речі, супутнику залишилося Прямий, Еспресо, АТР, П'ятий. Це інформаційні канали, не розважальні. Позакривалися ці всі великі. І що ще? І в принципі, і Суспільна. Суспільна. Всі інші канали, вони або зникли, або виходять в якісь обрізані, вони, як там пояснюють, обрізані. Ну, то есть мы даем понять нашим людям, иностранцам мы прямо сказали, мы не хотим вас ни о чем информировать, идите к черту. Там, нам западло вам переводить на ваши там немецкие, английские языки. У вас есть ОБСЕ. Да, ОБСЕ, давайте там, да, читайте бюллетени, да. Мы на вас внимания не будем обращать. Значит, новостей мы не делаем ежедневных. Потом, значит, мы врезаем вот так вот душем крымско-татарское вещание на 3 языках. Да, мы хотели, кстати, на английском тоже выходить, но сейчас уже об этом речь не... Мы хотели делать программу ежедневную, вечернюю, чтобы как раз она в Европе выходила, ну и в Америке в удобное время. В Европе вечером, а в Америке рано утром она выходила. У нас была такая идея, ну просто с таким финансированием, с такой поддержкой государственной, ну понимаешь, да. И что получается? Мы сами себя информационно гасим сами себя. Прям, это порка самого себя плетью на площади перед русскими. Русские ржут. Они пишут просто, ну ты, наверное, видел, да? О, АТР закрывается, Украина тем самым показывает, что она забыла про Крым. О, там каналы украинские уходят со спутников, класс, вообще там, ну, Украина забыла про свою оккупированную территорию. Они же просто глумятся над нами. Наши продолжают это все делать, да? Вот. Но я не буду комментировать телеканал «Дом», это их дело, как бы мне некорректно их комментировать. Работают, а мне бы хоть этих каналов было 20, не в этом дело. Вопрос в том, что как ты к ним относишься. Если так, как нам, то тогда не надо никаких каналов, потому что это только поиздеваться над людьми, которым дать посмотреть канал, тем более такой, как наш, а потом сказать, у вас его не будет, да? Мы вот вышли оттуда, у нас вот 5 человек с уголовными делами, а потом так, ну вы нам не нужны, все. Давайте идите там рекламные ролики снимайте какие-то там, пробавляйте, зарабатывать. Мы сюда не зарабатывать приехали. Ну ладно, окей. Я хочу тебя комментарий спросить. И это что? Это ошибка, это системная работа, это системная не робота. Я думаю, що з одного боку це системна робота, тому що, я думаю, там є люди
люди розумні з російського боку, які відверто з росіянами підпрацьовують, скажімо, в Росії. Наші, але працюють на росіян. Ну, я думаю, що це хтось має підказувати такі ідеї, а ті, хто їх виконують, вони, їм як роз'яснюють, що це комерційна необхідність, або що це, наприклад, буде ліпша комунікація з окупованими територіями, хоча це неправда, або там, що давайте гроші ТРО віддамо там на конкурс і зробимо це в інший спосіб, і подивимося на чесному конкурсі, який ще ніхто не знає, ані умов, ані де він буде, ані коли. Вообще устраивать конкурсы между беженцами, это какие-то гонки в концлагере, что ли, да? Кто из заключенных быстрее прибежит за хлебушком, да? За шмат хлібу кинути, конечно, круто. і дивитися, якщо ти схопив, ти вижив, а якщо ні, розстрілять. Тобто це дуже дивна ситуація, і, як не дивно, тобто є якась людина, я думаю, або хтось підказує, що так робити потрібно, а люди, які це виконують, вони не дуже розбираються в тому, що вони роблять. Тобто підписи, звичайно, там будуть стояти просто відповідально, я так і думаю, відповідальних осіб, або ті, хто приймають рішення Зеленського, я думаю, що вони не зовсім розуміються на тому. А как ты думаешь, на каком уровне вот такие стратегические, политические решения принимаются перестать поддерживать единственный крымско-татарский? На рівні офісу. Я думаю, що на рівні офісу, тому що все їх, вони ж бачать моніторинг новин, вони ж бачать, що всі громадські активісти, вчені, що підписують звернення на підтримку АТР. У них є групи моніторингу, президенту Зеленському кожного дня кладуть на стіл там, які основні новини відбуваються і так далі. Де його згадують, де його не згадують. Слушай, мы, смотри. Він ж все в курсі. Нет, я еще могу понять вот офис президента, да, если брать внутреннюю чисто политику, что они считают там канал прямой своими, это просто политические противники, у них своя фракция в Верховной Раде, которая как бы вроде, на самом деле я считаю, что стратегически они не противники, окей, ладно, вот считает он его противником своим Порошенко, там Порошенко его считает своим противником. Мы, в принципе, по определению никакой оппозицией не являемся, потому что мы вообще не направлены внутрь, мы направлены как бы на Крым, это первое. Второе, мы не боремся за власть с Зеленским, ни с партией «Слуга народа», никаким образом. Мы не показываем Порошенко в каждой передаче, мы не показываем функционеров, как бы у нас нет такой цели, это просто не наша канва совсем. Питання, от скажи мені, як часто ти за цей рік чув слово Крим з боку президента? Декілька разів. Декілька разів. А мало б звучати кожного дня. І декілька разів тільки останні... Слушай, от зараз звучить про Кримську платформу. Це останні півроку, і то не зрозуміло, в якому форматі вона буде. И сейчас, вот знаешь, появилось на улицах, вот это ты видел, да? Крымская Украина. И у меня дежавю. Это СБУ, понятно. Але прикольно. Прикольно, просто у меня другие воспоминания с этим. Когда АТР переехал в Киев, когда был изгнан из Крыма, и мы только вот нашли помещение, такое маленькое совсем тут рядом, и появились везде, кстати, Мининформполитики тогда это делал, тоже Крымская Украина. Я иду по Киеву, Крымская Украина. Мне сначала это нравилось, как бы я вообще-то там тамга с трезубом, там флаг и национальный, и государственный, и национальный флаги, и мне это очень нравилось. А потом, знаешь, по мере того, как я видел, что не принимается закон о коренном народе, не используется крымско-татарский фактор для освобождения Крыма, на международной арене. Всячески нас пытаются как-то куда-то отодвинуть, понимаешь? Как будто мы мешаем. Мы приехали за свою родину бороться. Да, мы приехали в Киев, мы сюда приехали воевать за свою землю, да, за ее возвращение. А нам вместо этого вот это показывают листочек, как папуасам, да, вот Крымская Украина. Что еще хотите? И я вот долго думал, как они этим лозунгом часто, чиновники, заменяли реальные дела. А сейчас это вообще как издевательство. Я подумав, а з іншого боку, фінансування ОТР було за той час, розумієш? Нет, я же говорю, тогда финансирование было. Была однажды проблема в 2016 году, но ее решили. И 5 лет было устойчивое, да, минимальное, да, на грани все это как бы необходимого. Мы же только добавляем сюда. Люди к нам сами приносят деньги из Крыма, помогают. Мы не берем, мы добавляем. На той момент приходив на всі ініціативи Меджлісу. Не, я ничего не говорю. Вот там в оперному театрі. Да, он приходил. У меня другая претензия к Петру Алексеевичу, потому что Петр Алексеевич не внес закон о коренном народе, который можно было бы голосовать в любой из дней, которые это открыто. Тогда говорил, сейчас говорю, да. Это закон о коренном народе, он базовый. Уже европейцы пишут. А что, проголосовал? Конечно, 226, конечно. Европейцы пишут коренной народ Украины, а у нас до сих пор мы нигде...
в дополнении в постановлении Верховной Рады, но это не закон, да? Ну окей, я к прошлым властям что теперь говорить, да? Теперь ответственность у других политическая, да? И, значит, и опять я вижу этот лозунг. И я понимаю, что там в СБУ это, может, от души делали, да? Я не слушай, гігантський борт біля посольства да, Російської я не хочу Федерації. обидеть СБУ никоим образом и Нет, тут сотрудников вони СБУ. молодці. Ну, хтось має це робити. Они молодцы, но для меня этот лозунг, потому что ты понял, да, он звучит как рефрен такой, что опять слова заменяются делами, причем уже полностью. Если тогда это было, ну, как бы что-то делалось, то сейчас просто все заменяется словами. Крымская платформа и Крымская Украина. А в реальности мы не видим ни стратегии деоккупации, мы не видим ни участия Меджлиса ни в каких делах, мы не видим ни поддержки телеканала АТР, мы не видим 60-я статья резолюции Европарламента, там ничего не выполнено, кроме одного маленького пункта, который они поддержали, что будет стратегия, разрабатывать стратегию возрождения крымстатарского языка до 1932 года, но при этом на наш единственный канал детский, у нас же 2 канала, который единственный вещает для детей на нашем языке, он скоро вырубится со спутника, потому что там долги нас уже предупредили судами и так далее. То есть мы будем, как мы будем детям в оккупации эту мову развивать? YouTube. Да? YouTube, да, ну, наверное. Вот, я просто хочу сказать, что я хочу, чтобы показали сейчас и чтобы Мирослав посмотрел. Есть у нас такая женщина в Крыму, Зевре Кубединова. Она ничего не боится, она ходит на все суды. Покажите фотографию, пожалуйста, этой женщины. Вот. Она ходит на все суды, Зевре Ханам, по крымским татарам. Вот и последняя неделя, вы знаете, прошлая какая была. И эта женщина передала, просто так же не переведешь, она передала 1000 рублей оккупационных в помощь нашему каналу. И многие люди подписываются на наш Patreon, делают пожертвования, вы видите тоже на экране периодически надпись про то, как можно поддержать наш телеканал. И наш народ как может из оккупации. Чок сагална Сефреханам, просто, извините, Зевреханам, за то, что вы делаете, и таких людей достаточно, а таких смелых крымских татарок, ну просто я преклоняюсь перед вами. Вы похожи на моих родственников тоже. Вот, и на моих друзей, которых я многие знаю, которых, к сожалению, сейчас не могу видеть в Крыму. Здоровья вам, вашим близким и вашим детям и внукам. Вот. И мы в этот канал постоянно вкладываем. Наш народ добавляет что-то. Они, ну как, постоянно же приносят, что-то присылают. Какие-то поддержки, слова поддержки, конверты какие-то передают все время. Там селами собирают пенсионеры с пенсий своих, да? Но этого не хватит для вещания спутника, не хватит для оренди. Я скажу, що просто всі мають зрозуміти, я 10 років працював на телебаченні, навіть комерційні канали, які мають шалені гроші на рекламі, вони здебільшого всі збиткові. Тобто, якщо канал в нуль виходить, це непогано. Ну да. От їх тримають у нас в Україні в першу чергу для політичної, часть олігархічної для політичного впливу. А от такі канали, як Суспільне і АТР, це вже питання не культурного впливу, протидії інформаційній агресії, тому що це ж головна тема. Тобто помре канал, яким чином взагалі доносити культурный медиаконтент крымско-татарскую мову. Смотри, у нас контент в основном какой? Мы же отказались от всего развлекательного вещания вообще, в принципе. У нас из развлекательного условно вещания это музыкальные программы, серьезной музыки, не попсы, да, где крымские татары и украинцы поют вместе песни, украинские и крымско-татарские. Мы вот такой формат выбрали. Это все, что условно можно... Это не развлечение, конечно, это серьезная программа про такой фолк, артхаус, такую фолк-музыку, да, которая нас объединяет. Вот. Все остальное это абсолютно только политическое, общественно-политическое вещание. Это Крым, это включение... Ну, вот наш фильм вы показывали, це екологія, да. це наукова програма. Ну, вона наукова, вона все одно ж політична. Ну, ми йшли звідти від політики максимально, хоча це дуже складно в сучасному світі, бо все політика, але розраховуючи на те, що фільм будуть дивитися люди, які не мають своєї особистої оцінки про війну в Україні, про окупацію, ми взагалі викреслили всі ці слова звідти. Ми підняли тільки наукові питання екології
І жодного слова, там жодного разу ти не почуєш. Я понимаю этот прием, и как журналист понимаю, да? Але там просто так, як Вы факти, просто факти. как бы своих месседжей не вложили. Тобто ми не накладали ніякого Но понятно же почему. Когда речь идет о Крыме, там ничего добавлять не надо. Да, да? Это как лучшее документальное кино, это когда в нем ни одного слова от автора нет вообще. Да? Это высший пилотаж. Документы, да. Это мы говорим про фильм «Крым». Крим зневоднення, російською Крим обезвожування. І от сьогодні з'явилася англійська версія Crimea Degradation. От. Фільм повністю базується на експертизі ресурсного кримсько-татарського центру, науковців, екологів, Ескандер нас. Ми вчора з ним показували цей фільм англійською мовою для дипломатичного корпусу. І фільм повністю от крок за кроком, з документами, свідченнями з російського телебачення, з відкритих джерел, з науковою експертизою досліджує всі аспекти екологічної катастрофи, водної екологічної катастрофи в Криму. От, це такий, знаєте, белінкат, тільки на тему екології. От, розслідування на тему екології. От, якщо буде цікаво, подивіться, ми його виклали в YouTube. Є же, да. Да, в YouTube от, вводите Крим обезвожування або Крим зневоднення, якою мовою хочете, такою подивіться, або англійською. От, я думаю, що всім цікаво, тому що це питання не Криму, не кримсько-татарського народу, не українців і росіян. Це вже там така катастрофа, що це вже питання європейського континенту з всіх країн, які межують по собі Чорним морем. І фактично, от як проблема вирубки лісів в Амазоні – це проблема всього людства, так і екологічна катастрофа в Криму стає проблемою всього людства. Подивіться, вам буде цікаво. Но это же... Вот какого эффекта вы хотели добиться? Вот вы показываете иностранцам. Что они, по-вашему, должны из этого действия? По-перше, для початку, коли є проблема, і вона стосується всіх, то в першу чергу потрібно зібрати всіх фахівців на цю тему, які не можуть іноді потрапити в Крим, бо він під санкціями, але фахівців ООН, наприклад, і звернути на це увагу, підняти це питання на міжнародних майданчиках і міжнародній конференції. Це частина екології, там вимирають цілі види рослин. А нет риска такого, вот сразу говорю, Мирослав, нет такого риска, что этот фильм будут использовать наши враги? Ну, каким образом? Вот сами украинцы, крымские татары сняли фильм, как в Крыму экологическая катастрофа. Ну так давайте надавим на Украину, чтобы она нам, оккупантам, дала воду. Ні, не буде. Я поясню чому. По-перше, ми в фільмі довели з вченими, що питання питної води для Кримського півострова, для населення, не стоїть. Тому що води питної там було достатньо, бо Сталін, коли будував цей канал, він будував в першу чергу для важкої промисловості. Зараз через перенасичення не просто людьми, а військовими об'єктами, військовими базами, військовим контингентом, вся ця вода, яка з Кримсько-татарського каналу, з Північного Кримського каналу пішла, вона в першу чергу йде на військові потреби. Міст, який побудували, вода, траса Тавріда, де 50 тисяч унікальних кустарників і дерев в заповідній зоні вирубили просто. Воду вони брали на цю трасу там. Свої танки мити, всі ці об'єкти заправляти, все це водою. Плюс 500 тисяч населення. І плюс збільшення на 500 тисяч населення. При тому, що треба розуміти, що Північний канал – це просто канава в землі. Там бетонних отих споруджень дуже мало. Це просто велика канава. І вся вода, яка туди йшла, вона фактично там 60-70% втрата була. Тобто вона не доходила до... На степному районі, собственно, закінчувалася. Так, абсолютно. Її використовували для аграрного сектору саме на півночі, і в першу чергу для важкої промисловості, для хімії промисловості, а тепер для військових. А населені пункти ніколи не використовували цю воду для своих потреб. А сейчас, получается, они у людей забрали, они из кранов, у них воду выпили, да, короче, абсолютно. Своей армией, своими этими потребностями военными. Тому тут питання міжнародної спільноти, що вони можуть сказати? Дайте нам воду для армії?
Можна дулю показати? Може. Дулю. От. Але питання інше, що катастрофа, до якої вони призвели, і головне, буде там вода з каналу, чи не буде. Катастрофа все одно вже неминуча, щоб зараз, тобто вона вже сталася. Зараз, щоб просто почати відновлення, потрібно 50 років. От порахували вчені, що приблизно 50 років потрібно не для повного відновлення на станом на 13 рік, а для початку відновлення на станом 13 рік. Тобто ми з тобою вже за своє життя Крим таким, яким він був, ми не побачимо. Це ціна, навіть, можна прибрати слово окупація. В міжнародному праві є більш круте слово – ефективне управління. От так називають окупацію. Що от вони захопили територію, вони нею управляють. Так ось у них без ефективного управління вони знищили. Плюс там же ж вони застройку почали, вони всі ці, як там, Аксьонови, оці всі ці... Понятно, на чому деньги делают. Вони заробляють на цьому. І вони... Слушай, а вот эти их радостные вопли, что воды всем хватит, воды в Крыму всем, откуда они возьмут? Ти будеш ржать, я би окремий фільм зробив би про Аксьонова, просто про нього. У нього кожен рік двічі-тричі міняється думка. Він спочатку каже, да ми там набурили скважин, зараз буде вода, потім каже, ви знаєте, буріння скважин призвело до катастрофи, там засоління почви, все буде. Так ви всі фільми взяли собі це все. Так, ми взяли багато чого, а тепер можна просто по всіх питаннях, там, от просто ти його береш. Ну, знаєш, врачні мішки ворочають. Да, але ж ми прослідкували за 7 років, розумієш, всі ці цитати. Не виробиш, правда, не приховаєш. Тут недавно Путін сказав, кажеться, що ніяких проблем не буде. Сам фюрер. Вони хочуть робити опріснення води. Вони хочуть поставити заводи, брати воду з Чорного моря, опріснювати. Ну, для цього нужны ізраїльські мощності. Це раз. А по-друге, потрібна потужна хімпромисловість, тому що після того, як ти воду цю прогнав через опріснення, залишається хімічний розсол, який треба кудись зливати. І вони його будуть змушені або зливати в море, або зливати... А якщо в море, то воно буде солоніті. І воно буде просто все помирати. Так що вони взагалі, я тобі скажу, що там самі кримські чиновники були шоковані, тому що там як, з водосховищ брали воду для інфраструктури, попили, після того все, що з унітазів, з ванн зливалося в річку. І воно мало стікати кудись і тікало. А що придумали росіяни? Вони кажуть, давайте цю воду з річки перенаправимо назад в водосховище, и у нас будет бесконечный ресурс воды. Смотри, это же гениально. Русские придумали вечный двигатель. Так. То есть это взять канализацию и перевести в водопровод. Так. И вообще ничего не нужно. Клас. А ці ж розуміють, що вони ж не поїдуть нікуди, ці чиновники. І вони кажуть, ми ж тут живемо, ми ж будемо це не попити з дітьми. Ну все, ці пісікаки перенаправляються назад в водосховище і знову поступають. Це геніально. Я знаю, там просто дезинфекция. Ты просто не в курсе ноу-хау. Ты вот только про вакцину знаешь, спутник, это же на небо сразу, вот, название очень говорящее. Но есть еще дезинфектор уникальный российский, это ноу-хау, я не знаю, почему Нобелевку не дали, что это боярышник. То есть, в принципе, если боярышник капнул или так капнул, да, то, в принципе, потом ты можешь и из унитаза черпать воду и делиться с женой, например. Насправді це жахлива ситуація, бо вода тече чорна, мутна, зелена, в Армянській була бірюзова. Это и есть цвета оккупации, на самом деле. Это и есть цвета, да, цвета оккупации. Это то, что они сотворили с нашим Крымом, продолжают творить, но воды мы им не дадим никогда. Ни в коем случае. По крайней мере, пока хоть один кримський татарин тут живой на континенті. Так, безсенсово. Ми не можемо спонсорувати армію. Тобто ця армія, вона націлена на знищення України. Слушай, у нас каждое правительство поднимало вопрос, а нельзя ли установить Крымский канал? Великі кошти, думаю, пропонують. Ну, так, за такі даже предложення, да? Питання. Але тут пастка. Ви візьмете кошти, а потім, коли окупація буде на материковій Україні, то ви втратите все.
О, слушай, у нас к концу подходит эфир, и я процитирую только что Аркадий Бабченко, наш коллега. Привет, так сказать. Аркаша. Привет, Аркаша, да, опубликовал пост. В Ялте активисты собирают подписи против строительства в городе установки по опреснению морской воды, инициированной российскими властями. Местные жители опасаются, что такая вода будет опасной для здоровья и намерены просить защиты у президента Владимира Путина. Пишет Бабченко, как перестать орать? Ну, то есть сначала дебилы призвали Путина, но, видно, кто-то из этих действительно призывал, раз они ему жалуются сейчас. Из-за этого лишились воды. Через 7 лет водохранилища сухие напрочь. К этому времени Путин решает все же построить новоприобретенным пейзанам наконец опреснитель. Ну, потому что это дорого. И у израильтян, вон, спросите. И теперь эти дебилы требуют его запретить, потому что, опять же, чипы, Билл Гейтс и так далее, да, в добрый путь, ребятки, издевается над русскомирными обитателями Крыма. Бабченко в родную гавань. Украина за естественный отбор. У вас есть камни с неба. Зачем вам вода? Ну, сумно. Это он издевается, понятно, да, у него стиль такой. Но по сути схвачено верно. Спасибо, что пришел. Спасибо за поддержку. Ну, в общем, мне кажется, с Мирославом картина вот этой информационной, если так можно сказать, войны против России стала совсем понятной. Ничего веселого нет, мы проигрываем фронт за фронтом. Но мы сдаваться не собираемся, мы будем бороться до конца за наш канал. Спасибо вам, что вы помогаете, спасибо, что ваши донаты переводите, что передаете деньги, вот так как эта прекрасная женщина из Крыма. И спасибо за то, что вы подписываетесь на Patreon АТР. Кто сколько может, но это постоянная поддержка для того, чтобы мы могли продолжать вещание. И я надеюсь, что все-таки общими усилиями мы продолжим нашу борьбу за Крым, за возвращение Крыма в Украину, за свободу и за наше национальное человеческое достоинство. Спасибо вам. Смотрите АТР на всех каналах. Это был канал Save АТР. Голос Крыма, Майя Буты в эфире. До завтра.
Литвания эрзаман Украинага ярдым этежек веонан менфаатларына корчалайжак. Буна Литвания тышышлері назиры Габриэлюс Лансбергес Украинанын дине эрбаплары, меджлис темсілжілері. Сабық сияси мабуслер ве АТР телеканалынан темсілжілерінен корушкені вақыт айтты. Назир қайдеткенне көре Литвания Украинанын досты ве Украинаны дестексіз қалдырмас. Корушевде Русия ишгалжілері сияси мабуслеріні азапларға чектіргені ве умумен инсан ақларыны бозғанлары қында лаф юрсеттілер. Сабық сияси мабуслер Русия түрмелерінде тұтылғанлары вақыт насыл азапларға чектірілген аққында тариф етті. Девлет дестегі берілмегенінден себеп АТР телеканалы оқыраған проблемалар аққында да сөз юрсетілді. Литвания тышышлері назиріне Қырым-татар байрағыны ве Украинанын коммунистик фырқасының баш кәтібіні КГБ етекчісі еулаған гызлы чақма весиқасының копиясыны бақшыш еттілер. Анда усанкидерсін Қырым-татар экстремистлерінің топлашуа қында сөз кете. Бұнос Facebook сайфесінде Меджлис рейсінің муавины Илми Умеров хабер етті. Оның сөздеріне көре бұл 1989 сенесінің весиқасыдыр. Ойсе Қырым-татарлар Литванияларының мұстаққырлығы көрешіне қол тұтқанны аксете. In 1863 У 1863 році у нас виникла революція проти царської Росії. І фактично у нас була та сама ситуація з нашими друзями з Польщі та Білорусі. Ми говорили тоді, що ваша свобода – це наша свобода. І зараз я можу повторити ці слова. Україна демократична, вільна, територіально цілісна – це країна в колі нашого інтересу. Я впевнений, що ви переможете. Дини ве сияси себеплерден тақып, Қырымнан тамыр халқа дискриминация етілмесі. Бұл жинайтлер үшін Русия халқара қанунларына көре жауап бермеледей Украина омбудсманы Людмила Денисова. Оның сөздеріне көре уйдырылған сияси давалар черчевесінде 133 Украина ватандашы тақып етілмекте. Олар арасында 78 Қырым татары. Денисованың сөздеріне көре ишгалжілер репрессияларына девам ете. Мабуслеріне есе инсаниетсіз шарайтлерде тұтмаға девам етелер. Муслим Алиев 82-нче күн, Тимур Абдуллаев есе 268-нче күн түрменің жаза изоляторында тұтылмақта. Денисова Русияны дерал, оңа сияси мабуслеріні зиярет етменге рұқсет бермесіні чағырды. Чүнки 4 айдан берлі бөле зиярет блок етілі екен. Російська Федерація – це держава-окупант, і вона несе повну відповідальність за забезпечення і додержання прав громадян, які проживають на тимчасово окупованій території. А це, безумовно, це не забезпечує. В порушення 4-ї Женевської конвенції щодо захисту прав цивільних осіб, коли окупаційна влада дискримінує корінне населення, переслідує за політичними, релігійними мотивами, порушує основні права та свободи громадян. Ишгалжілер махкемесі Алим Суфьянов ве Сиран Хайрединовны июннен 2-сіне қадар апсте қалдырды. Олар сөзде 4-нче Бақчысарай терроризм давасынан мабуслерадыр. Махкеме топлашыва ачық режимде кечірілгенне біле бақмадан махкеме топлашывына тек мабуслерінің умыр арқадашларына кечіргенлер. Олардың сөздеріне көре махкемеже адвокатларының чықышларына ве избатларына көзігіні біле алмастан мабуслерге апсте тұтуф муддетіні девам еттірген. Судья и, собственно, прокуроры сидели своими делами, были какими-то заняты, на адвоката и на его речь не обращали никакого внимания. В общем, состояние здоровья у них нормальное, выглядят они бодро. Всем, кто пришел их поддержать, они передали огромные селям. Қырым мұсылманларына қорчалап олмасаң санаға қайт. Бөле язылы плакатнен будаванан да бір мабусы. Бірінші группа сақаты соқур Александр Сизиков ишгалжілерінің махкемесінден шықты. Бұны майышны полиция хадимлері беген местен оны полис машинасына алып кеткенлері вақыт тоқтатқан. Ишгалжілер махкемесі Сизиковны қачар деп кенеде евапсынде қалдырды. Да, чудо не состоялось, несмотря на то, что судья довольно-таки пристально спрашивал у следователя, у прокурора, какова надобность продлевать домашний арест моему подзащитному, ведь он инвалид 1-й группы, вину не признает и поэтому, скорее всего, никуда не убежит.
не скроется. Но исследователь и прокурор мотивировали свое ходатайство тем, что Сизиков совершил очень тяжкое преступление особой тяжести, и поэтому, имея в наличии паспорт гражданина Украины, может скрыться от суда и следствия. Кечкен сені июльнан 7-сінде Қырымда кечірілген Кутлеви полис тарамалары нәтижесінде 6 Қырым татары ве ислам динini қабыл еткен Александр Сизиков яқаланды. Эпсіні işgalciler Хизбут Тахрирге лақасы бар деп терроризм ве Русияда акимиетіні күчнен запт етме интылуында қабатлай. Бір күн келер адалет еңер. Латвияда Украинаға қол тұтып жемиеті. Işgal етілген Қырым ве Русия түрмелерінде тұтылған Қырым татар сияси мабуслеріне қол тұтып сөзлерінен мектуплер yolлады. Украинаға қол тұтып әрекетінен фааллері әрсене Латвияда Русия елшілігі оғыне чықа. Коронавирус пандемиясындан себеп бұл сене фааллер Кремль тұтқан сияси мабуслерге мектуплер yazып yolлады. Фаал Татьяна Ладза хабар еткенне көре евелде мабуслерге мектуплер yazғанлар, ама оларны мабуслер алып олама екен. Листи ми надсилали і раніше, але оскільки ми зібратись не можемо ніяк всі разом, то ми кожен вдома з плакатом «Крим – це Україна» і мені надіслали фотографії. Але ми так подумали, що цього було б маловато, тому всіх тих, кого знайшли прізвище з 70 людей, всім написали листи. Писали, звичайно, про те, що ми віримо, що вони скоро повернуться додому, бажали здоров'я, трошки писали про свою організацію, трошки про Латвію. Русия, Украин ве Қырым татарларының кімлігіні йоқ етіп бойсун мағанларнен көрешмекте. Мұны бірлешкен миллетлерде Украинаның даими темсілжісі Сергей Кислица işgal етілген Қырымда инсан ақлары бұзылуына бағышланған топлашууда айтты. Оның сөздеріне көре Русия ярмаданын тамыр халқыны ассимиляция yapmaq мақсадынен ярмадаға 500 миллионға яқын өз ватандашыны көчіріп ерлештірді. Бұл вақыт есе işgalны қабыл етмеген Қырым татарларыны тақып етмектелер. Мисал olarak geçken hafta fevralının 17-sinde 5 Қырым татары uydurulgan cinay dava çerçevesinde yakalanıp hapsке taşlandı. Kislitsa Rusiya iyet vekili Dmitriy Polyanskiyge Rusiya bir cinayet için cevap vermeli. Қырым meselesi ise tek yarmada azat etilgen son kapatılacaktır dedi. İşgalini aklamağa tırışkan Rusiya diplomatlarını Rusiya Mudafaa Nazirliğinin medallerinin takdirlemek gerek dedi Ukrayna vekili. Як бачите, тут чітко вказано дату початку їхньої військової спецоперації – 20 лютого 2014 року, задовго до так званого референдуму на півострові. Я думаю, що ми повинні попросити Міністерство оборони Російської Федерації нагородити російських дипломатів цією медаллю, щоб кожен раз, коли вони повторюють свою мантру про бутафорський референдум в Криму в березні, вони згадували про день початку російської окупації в лютому, який був засвідчений Міністерством оборони Росії. Қырым Украинаның сербест қысмы ве бутон Қарадыныз регионына телеке кетірген арби мейданға чевірілді де Алманияның даими темсілжісі Кристоф Хойзген. Оның сөздеріне көре Русия Қырымны сила ве арбилерінен толдырды. Мұне бәрі Русия ордысына қанунсыз чағырулар кечерелер. Хойзген Русия халқара незарет миссияларына Қырымға қоймақ мечбур олғанны қатырлатты. Violation of the right of peaceful assembly. We are particularly concerned about the Особливо fate стурбовані of the долею Tatars. кримських татар. Колись це була більшість в Криму, тепер вони стали меншиною. Вони перебувають під прицільним ударом, загратовуються в тюрмах, страждають від маргіналізації, асиміляції, втрачають свою самобутність. Росія стверджує, що все дуже красиво в Криму. Але я хочу запитати російського представника, чому Росія не допускає незалежні місії, незалежних спостерігачів для встановлення фактів по ситуації з правами людини в Криму. Русия даими темсілжісінің муавины Дмитрий Полянский Русия пропагандасы уйдырған шиарларына құланып чықыш yapты. Ода Украина өз озыны işgal етіп, Русия тілінде лаф еткенлеріні басқыға оғырата деп білдірді. Вот мой немецкий коллега
опять картинно сокрушался, что мы якобы никого на полуостров не пускаем. Спросите у ваших соотечественников, в том числе из Бундестага, которые регулярно в Крыму бывают. Лично вас, кстати, и мы, и крымчане в Крым приглашали. Может быть, вы просто поиздержались и намекаете, чтобы мы вам билет купили? Так скажите прямо, зачем темнить? Эндіден Украин банклары ишғал етілген Қырым сакинлеріні көчкен шахыс мәлуматнамесіз біле қабыл етіп қызмет етмелілер. Бұны Украина Милли банкынан матбуат қызметі хабар етті. Қырым ве Ақяр сакинлері кенеде Украина резидентлері оларақ танылы. Көчкен шахыс весеқасыны банклар енді талап етмемелі. Бұны бәрібер Милли банкта ишғал етілген Қырым сакинлері малия операцияларына кечіргені вақыт ичбір дискриминацияға оғыратылмамалы деп хабар етті. Національний банк наголошує на неприпустимості дискримінації жителів Криму та міста Севастополя під час банківського обслуговування, необхідності надання повного доступу до фінансових продуктів і сервісів усіх громадян України, які проводять звичайні фінансові операції, щодо яких у банків відсутні підозри. Жебеде бір Украин арби эляк олды, екі арби яраланды. Кечкен күндевамында ишгалжілер 20 кере атешкес режимына бозды. Зайцева жеварында душман күчлері 82 калибрлы майын ве граната атыжы тертібатларынен ұжым етмесі нәтижесінде Яков Ганзюк адына бригаданын аскері Дмитрий Сердак эляк олды. Красногоровка жеварында Русия незаретінде олған женкеверлер 120 калибрлы силя құлланған. Песке жеварында есе бұйы калибрлы құршын атыжынен ұжым етілген ве нишанжылар чалышқан. Анда бір Украин мудафачысы яраланған. Луганск вилаетінде ишгалжілер майын атыжынен хутор Вильнеге атеш тұтқанлар. Майнлар сакинлерінің азбарында патлаған. Алған яралардан 74 яшында олған ерлі сакин эляк олған. Бір душман ұжымына Украин арбелері жевап берген. Истихбаратның малыматына көре Русия оның незаретінде олған жинкеберлеріні сыңырының контроль етілмеген қысмындан темин етмеге девам етмекте. Цього місяця на тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях з Російської Федерації завезено близько 2000 тонн пального. Водночас здійснювалась ротація кадрових російських офіцерів на командних посадах з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів. Окрім того, для посилення передових позицій окупаційних військ прибув зведений снайперський підрозділ Збройних сил Російської Федерації, озброєний снайперськими комплексами різного калібру російського та іноземного виробництва.